Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Я Сялепко, Олексій Гомон. Найближчі 2 години разом із вами. Вітаємо. Близько 6 мільйонів українців досі перебувають за кордоном через російське вторгнення. За останніми дослідженнями, щонайменше від 1 300 000 із них можуть залишитися там назавжди. Це позитивний прогноз соціологів. За негативним ця цифра може сягнути понад 3 мільйонів. Наразі європейські країни змінюють правила перебування для українців. Якщо на початку повномасштабного вторгнення Польща, до слова, відкрила десятки центрів для прийому та розподілу біженців, то зараз там вже закрили найбільший центр для біженців з України. Причиною нібито, що занадто мало біженців прибувають з України, тому утримувати його недоцільно. А от Чехія сама готова допомогти Україні повертати біженців. Україні розглядати можливість, аби покривати частину витрат за рахунок бюджету. Розбиратися у тому, як Україна буде повертати своїх людей, а також про процеси говорити, які нині відбуваються в європейських країнах щодо українських біженців, будемо з Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю. Давайте про ті умови, які має створити Україна для того, щоб українці поверталися додому, поговоримо трошки згодом. Зараз загалом оцініть оцю динаміку, яка відбувається в європейських країнах. Так, от ми тільки-но сказали про те, що деякі з найближчих наших навіть таких друзів, так, які прийняли просто шалену кількість українців, які були вимушені залишити своє житло, вони намагаються, ну скажімо так, м'яко мотивувати наших громадян, щоб вони поверталися додому. От про ці процеси, будь ласка. Це дуже гарне питання, але я хотів би вас трішки розчарувати. Наші західні сусіди насправді роблять і будуть робити все, аби українці там залишилися. І це пов'язано в першу чергу з демографічною кризою. Демографічною кризою, яка відбувається в усіх країнах Європи. В них старішає населення, в них виходить все менше і менше молоді на ринок робочої сили. І їм в дійсності потрібні українці, які там залишаться, залишаться на більш тривалий час, бажано, що і назавжди. Але закриття центрів, де раніше приймали біженців, скорочення якихось соціальних пільг, які надавалися в перші часи, коли українці заїхали, пов'язано саме з тим, щоб м'яко підштовхнути українців до того, щоб вони вже почали розраховувати на свої власні сили, почали соціалізовуватись, працювати, вивчати мову або змінювати свій фах. Вони не хочуть, щоб українці були як такі утриманці, як тягар для їх місцевих бюджетів. Вони хочуть, щоб українці там працювали. Вони хочуть, щоб українці повноцінно інтегрувалися в економіку. Вони хочуть, щоб українці звикали до нового місця, щоб вони виходили на роботу і фактично стимулюють їх цим залишатися потім. Саме так, бо давайте розглядати питання з двох боків. Спершу, це те, що українці, які приїхали, які не знали місцевої мови, вони могли розраховувати виключно на звичайну фізичну працю. Робота руками некваліфікована. Але у зв'язку з тим, що військові дії тривають, у зв'язку з тим, що, наприклад, Німеччина взагалі заохочує всіх без виключення українців до вивчення німецької мови, з часом ці люди зможуть розраховувати вже на більш високооплачувану роботу, вони зможуть розраховувати на більш інтелектуальну роботу, вони будуть відходити від звичайної роботи руками. І це є найбільшою небезпекою до повернення, до процесу повернення українців до України. Уявіть собі, що людина вивчила місцеву мову, підвищила свій фах, почала працювати і заробляти, м'яко кажучи, незрівнянні гроші з тим, що вона може заробити тут в Україні. Закінчаться військові дії, а людина, наприклад, з містечка, де житло її було знищено, чи є їй куди повертатися? І оце є головною проблемою і головним викликом для України по поверненню українців до України. А ще ж є виклик, що ті українці, які облаштують повноцінно своє життя за кордоном, ну будемо думати, українки, так, з дітьми, влаштуються на хорошу роботу, знайдуть гарне житло, звикнуть жити там. Вони ж згодом можуть і після перемоги України забрати своїх чоловіків просто до себе. Ще один додатковий ризик. Ви в дійсності, у вас підхід української жінки, яка в дійсності намагається максимально дбати про свою родину, про своїх дітей, про своїх чоловіків. Ви, до речі, одразу окреслили другу проблему, яка в нас з'явиться після закінчення військових дій. На жаль, ми вимушені констатувати, що стрімкого економічного злету після закінчення військових дій в дійсності не відбудеться. Із України почнеться нова хвиля
трудової міграції з України. І це будуть як чоловіки, які просто поїдуть заробляти кошти, так і ті, які дійсно, які поїдуть до своїх жінок, до своїх дітей. І якщо мова йде про трудову міграцію, коли чоловіки поїдуть, а їх родини будуть залишатися в Україні, це все ж таки є надія, що вони повернуться рано чи пізно до України, а ось ті, котрі поїдуть до своїх родин, на жаль, ми можемо їх втратити. Поговоримо про це ще більш детально. Зараз долучимо Олексія Мірошніченка, президента Конфедерації роботодавців України. Вітаємо, пане Олексію. Добрий день, колеги. Розкажіть, будь ласка, яка динаміка, як змінювався взагалі ринок праці всередині України? Розуміємо, що ймовірність знайти роботу в Україні це дійсно впливає на бажання та перспективу повернення українців. Утім, якщо навіть говорити про тих, хто зараз знаходиться всередині нашої країни, яка взагалі зараз ситуація всередині нашої держави з ринком праці? Ну, я б сказав, що ситуація з ринком праці в державі бажає кращого. Чому? Є декілька категорій працівників, з однієї сторони, які дуже потрібні на ринку праці. Це мається на увазі кваліфіковані працівники, як їх інколи називають бюрократи, працівники з інструментом. Це і слюсарі, будівельники, водії і багато таких. І є категорія людей, які не кваліфіковані. Вони менше затребувані на ринку праці. Але бізнес визначає і одноголосно каже, що практично кваліфікованих працівників не вистачає, і не вистачає їх достатньо багато. Дійсно, багато людей виїхало, але думаю, ми ще про це сьогодні окремо поговоримо, як їх повертати. Ті, що залишились, вони з них теж діляться на ряд категорій. Перші – це те, що тимчасово переміщені всередині країни, ті, які виїхали в західній області. І зараз, я думаю, спостерігаються людей, концентрація людей фахівців в великих містах, тобто містах, які більш захищені протиповітряною обороною, такі як Київ, такі як, можливо, Харків, Дніпропетровськ, інші місця. І тут концентрація значно більше. Більше і пропозиції з однієї сторони теж більші. Інша проблема – це рівень заробітних плат. Це теж є проблема, про яку, я думаю, ми теж сьогодні з вами ще поговоримо. Пане Василю, я хочу зараз зацитувати частину одного соціологічного дослідження під назвою «Громадяни України на польському ринку праці». Попросили українців у Польщі назвати ті чинники, які їх мотивують повертатися в Україну після закінчення війни. Тобто ми беремо момент, коли повертатися в Україну вже буде безпечно. Вони називали безпековий та цивілізаційний вибір держави, тобто членство в ЄС та НАТО. Економічну ситуацію трохи менше, тобто підвищення зарплат та поліпшення умов праці, а також возз'єднання зі своєю родиною, яка в цей момент залишилась в Україні. І ми бачимо, що дійсно цей економічний чинник, рівень зарплати, рівень оцінки праці, люди дуже на нього орієнтуються, на якесь економічне благополуччя. Але ж складно буде конкурувати. Перше, під час військових дій нас знищено майже 30% економіки. Говорити, я, в принципі, розумію, що після закінчення військових дій все рівно в Україну будуть вкладати великі кошти. Кошти на відбудову в тому числі. Але заходження цих грошей, наприклад, у галузь будівництва, це не означає, що одномоментно збільшаться заробітні плати у вчителів і у лікарів. Неможливо говорити про те, що гроші, які будуть заходити в економіку України, будуть розподілені по всім галузям одним тим самим прошарком. Але саме головне, потрібно розуміти, що окрім заробітних плат, дуже велику вагу буде все ж таки мати чітке розуміння майбутнього України. Ви правильно говорите, якщо для нас буде орієнтир, що Україна буде ставати членом Євросоюзу, буде заходити і ставати членом НАТО або отримує безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки, і люди будуть чітко знати, що найближчі 5-10 років не буде жодних військових дій, то тоді люди будуть повертатися. Бо конкурувати виключно заробітною платою ми програємо. Конкурувати в економічному плані з нашими західними сусідами ми не зможемо в найближчі 5-10 років.
Якщо говорити, знову ж таки, повертатися до України, пане Олексію, хочеться тоді почути от оця динаміка про те, що не вистачає нині фахівців в яких от саме галузях. Давайте про це детальніше поговоримо. Адже розуміємо, що це, ймовірно, якщо в позитивний якийсь бік нашу дискусію переміщувати, це, певно, і якісь нові можливості для людей, які, ймовірно, зараз вирішують опановувати ті чи інші спеціальності, ті чи інші фахи. Так? От де зараз найбільш затребувані спеціалісти, що пов'язано з війною, звісно, і на які, можливо, напрямки варто звернути увагу тим, хто зараз думає, там, наприклад, яку роботу на майбутнє собі обирати, який фах опановувати, перекваліфікуватися. Так. Можливо, так. Я згоден з колегою, що дійсно відновлення України буде потребувати переосмислення і ринку праці. Що зараз кидається в очі? Це основні робітничі такі професії, як в сфері будівництва, все, що пов'язано, в сфері електроенергетики, все, що пов'язано, зварювальні роботи, машиністи кранів, електровозів, водії, до речі, дуже затребувані. Тобто всі ті професії, які можуть бути направлені на відбудову, як країни, енергетика, транспорт, будівництво, про ту ж плотину ми говорили вже не раз, про Каховську, якщо відбудовувати, які потрібні професії. Тобто всі професії, вони були, є затребувані і будуть. Але вони затребувані не тільки в Україні, вони затребувані і за межами України. І я б хотів би ще наголосити на тому, що у нас буде боротьба за повернення людей. Поставте себе на місце країн Німеччини і Польщі, які постійно не вистачає також працівників, кваліфікованих працівників. І тут у них сьогодні 2 мільйона людей. Вони будуть їх відпускати? Ще й важливо, вони, що це за національним, з національною ознакою, правильно? Це 2 мільйони європейців, а не, наприклад, людей, там, біженців з країн, там, ну, скажімо так, умовно, там, третього світу. Ні, це європейці, я згоден з вами. Це люди практично 60% з вищою освітою. Це не жебраки. Я думаю, ви, мабуть, дивилися аналіз, що ці люди більш-менш самодостатні. Вони не приїхали туди жебракувати. Вони вже практично 30% з них вже працевлаштовані. Але подивіться на їхню ще вікову структуру. Там більше 1 мільйона, я тільки про дві країни кажу, Польщу і Німеччину. Там трохи більше мільйона – це діти до 13 років. Це майбутні працівники. І ще 1 мільйон – це 18-34 роки. І ще, по-моєму, біля мільйона – це десь теж 35-60 років. Це 3,5 мільйона людей, за яких нам треба боротися. Але і ті країни будуть боротися. І тут нам треба дуже серйозно думати, що з цим робити, як їх мотивувати повернути. Давайте думати, як будемо боротися за наших трудових мігрантів ми в Україні. І, зокрема, цікавить, чи буде бізнес, точніше, чи буде держава заохочувати бізнес наймати людей, які є тимчасово переселеними особами або повернулися з-за кордону? Ну, ви знаєте, давайте все-таки трошки подивимося іншими очима на цю проблему. У нас зараз, от станом на сьогодні, найбільший роботодавець – це держава. Це держава, це не бізнес, а держава. Я маю на увазі Збройні Сили, це що пов'язано з ними. Це державний сектор управління, це комунальна сфера, це держава з однієї сторони. Дійсно, колега правильно сказав, що 30% економіки зруйновано. Це станом на сьогодні. Що буде на кінець війни, ще ми не підрахували. Тому це проблема є і треба вирішувати. Інше питання – заробітна плата. Як би ми не говорили, але сьогодні середня зарплата там в районі 18 тисяч гривень. Нам дійсно дуже важко конкурувати з європейськими країнами, європейськими компаніями. Але у нас є деякі речі, про які ми забули, і було б непогано їх згадати.
Чому б нам би не прирівняти, якщо людина приїжджає в Україну, їде на деокуповані території щодо відбудови, чому їй не доплачувати так звані, вибачте, фронтові доплачувати? Друге, давайте згадаємо старий забутий метод, вахтовий метод, який теж може бути. Людина поїхала, відпрацювала, тому що там немає житла, там заміновано, там дійсно небезпечно. От такі речі, які б могли дійсно мотивувати з однієї сторони на хвилі патріотизму відбудовувати країну. Інше питання, а також матеріально стимулювати цих людей. От давайте трохи детальніше. І таки, знаєте, зробити план. Да. Давайте от зараз якраз перейдемо до підтеми, все ж таки, що ми маємо, які умови ми маємо забезпечити людям для того, щоб вони, для того, щоб стимулювати їх повертатися, так? Ну, певно, я думаю, що завершення війни, завершення бойових дій для того, щоб люди почувалися в безпеці, що принаймні, там, не знаю, вони не загинуть під час чергового ракетного обстрілу, це зрозуміло. Я думаю, тут усі погодяться. Пане Василю, які наступні кроки, от які основні напрямки, над якими вже, напевно, має, ну, якщо, ну, розробляти хоча б якийсь план, візію, так, над якими має працювати держава? Це дуже серйозне питання, і мати на нього якусь там конкретну одну стверджену відповідь, ну, це буде таке зухвальство. Давайте казати перше і саме головне. Ті, хто знаходяться за кордоном, котрі будуть повертатися сюди, не повинні отримувати від держави якісь пільги. Вони не повинні отримувати якийсь особливий статус. Інакше це призведе до розколу в нашій країні. Виходить, ті, хто залишилися в країні, вони не мають тих пільг, які мають ті, хто зараз знаходиться за кордоном, мають можливість працювати, мають можливість знаходити в безпечному середовищі. Не потрібно цього робити. Конкурувати по заробітним платам з нашими західними сусідами, ну, це марна справа, це взагалі неможливо. Третій момент. Потрібно чітко розуміти, що наші західні сусіди, які нам зараз допомагають перемогти в цій війні, стануть нашими головними конкурентами, коли дійде справа до повернення українців в Україну. Для того, щоб взагалі люди поверталися, це перший аспект. Другий аспект, щоб люди не виїздили, бо після закінчення військових дій не буде стрімкого економічного зростання. Для того, щоб скоротити обсяги трудової міграції, потрібно робити, що саме головне, розвивати країну, робити її правовою, дійсно давати можливість для розвитку бізнесу, не зарегульовувати його, а робити все, щоб сюди дійсно заходили і розвивався не тільки український, а будь-який іноземний бізнес. Якщо почнеться економічне зростання, не всі люди адаптуються за кордоном, не всі можуть вивчити мову, не всі можуть працювати за своїм фахом, наприклад, лікарі. Лікарі в Німеччині для того, аби почали працювати за своїм фахом, отримуючи там заробітну плату на руки чистими 5, 6, 8 тисяч євро, їм потрібно вивчити мову на рівні з німцями, нострифікувати свої дипломи, здати відповідний іспит, або повернутися після закінчення війни в Україну і працювати тут. Бо різниця в заробітних платах компенсується, перше, все ж таки відчуттям своєї батьківщини, коли люди будуть повертатися, друге, все ж таки наявність житла, ну, дай Бог, щоб воно було не зруйноване. Якщо ж там, де зруйновано, держава повинна напрацьовувати механізми, в першу чергу, яким чином вона буде надавати людям житло. І це, можливо, повинно бути навіть і безкоштовне житло. Бо йти шляхом, давайте ми всім видамо кредити, ну, це не той шлях. Це призведе тільки до того, що буде зростання житла, воно знову стане недосяжним для більшості людей. Тобто потрібно замислюватись над цілою купою проблем, головним слоганом якого повинно стати створити комфортну державу для українців. Якщо це зробимо, тоді повернуться, тоді зменшиться виїзд. І тоді ми окремо ще повернемось до теми, що вже наш уряд каже про те, що для того, аби підтримувати темпи економічного зростання 7-10% кожний рік на найближчі десятиріччя, за умови повернення навіть всіх українців, які знаходяться за кордоном, нам все рівно буде не вистачати приблизно 4,5 мільйони робочих рук. І тоді повстає питання, хто нам ці руки дасть? Звідки ми візьмемо цих людей? На яких умовах вони сюди приїдуть? На який термін вони приїдуть? Чи ми готові до того, щоб ці люди, ці іноземці, які до нас приїдуть зі своїми родинами, зі своїми дітьми? Чи витримає наша система соціального захисту цих людей? Тобто це проблема, над якою потрібно вже зараз працювати. І ось тут
ще одну хвилиночку. Я хотів би додати, що окрім того, що намалювати проблему, потрібно одразу пропонувати якесь рішення. Задля того, аби напрацювати конкретні пропозиції для уряду, наша асоціація, Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування, запустила проект «Візія-2033». Його мета – збереження та розвиток трудових ресурсів України. До нашого проекту долучається Інститут демографії під головуванням пани Елли Марленівни Лібанової. Долучається наукове ядро Маріупольського державного університету, і ми запускаємо проєкт тривалістю 1 рік, щоб напрацювати рішення і пропозиції для нашого уряду, що потрібно робити для того, аби, знов повторюсь, зберегти та розвинути трудові ресурси України. Ви сказали про те, що добре, ми окреслили, що людям потрібно повертатися додому, їм необхідне житло. Так, правова держава – це комплекс, ми теж знову таки розуміємо. До цього ми рухалися ще й до війни, до розбудови правової держави. Імовірно, от ще напрямки, які, знову ж таки, необхідно забезпечити для того, щоб людей мотивувати. Так, от ви абсолютно правильно сказали, що оця різниця в грошах, вона може бути компенсована іншими плюсами, які може надати Україна. Що це можуть бути ще за плюси? Саме головне, я думаю, що після закінчення війни Україна може стати новою точкою економічного зростання європейського континенту. Сюди потрібно вкласти велику кількість грошей. Тут потрібно фактично перебудувати цілу країну за територіями одна з найбільших країн Європи. Зрозуміло, що тут можуть розвиватися якісь нові сфери економіки, як то зелена енергетика, розвиток сільського господарства, розвиток того самого військово-промислового комплексу. Розумієте, розвиток держави, якщо вона стає дійсно правовою, якщо вона стає відкритою для всього світу, коли відкриті кордони не тільки для людей, але й для капіталів, я впевнений, що крок за кроком ми дійсно можемо, але потрібно чітко розуміти, це не відбудеться за один день, не відбудеться навіть за 5 і за 10 років. Це тривалий шлях. Але це тривалий шлях розвитку нашої країни, яка повинна стати привабливою не тільки для українців, а й для іноземців, які до нас поїдуть працювати, і для іноземного бізнесу, і для взагалі створити Україну як переможницю не тільки на війні, але і в післявоєнній відбудові. Пане Олексію, дотичне до вас питання щодо того, чи готова Україна приймати тих іноземців, які з часом можуть прибути сюди, щоб допомогти нам перекрити ту нестачу робочих рук, яка прогнозована на нас чекає? Ну, я згоден з колегою в тому, що нам не потрібна пільг тим, хто буде повертатися. Маю на увазі наші громадяни. Але давайте ще ми забули таку категорію людей, які ми також не задіяли на ринку праці. От подивіться, у нас станом на сьогодні 2,8 мільйона людей з інвалідністю. Офіційно станом на 1 липня працевлаштовано 483 тисячі. Це ресурс чи резерв? Так. Із них мінімум ще 1,5 мільйона можуть бути залучені на ринок праці в різних сферах. Ви знаєте, що в свій час парламент дещо змінив трудове законодавство, є надомна праця, дистанційна праця, віддалена праця, тобто тут можна залучати. Це перший висновок. Другий висновок. Часто звучить такий вислів «відбудовувати заводи». Давайте ж таки поміняємо термінологію і будемо говорити «будувати нові заводи». До війни на деяких наших великих підприємствах, металургійних, які зруйновані, продуктивність праці – працівника була в 4-5 разів менше, ніж в інших країнах. Тобто для того, щоб виробити одну і ту ж продукцію, тонну продукції, нам треба було 5 разів більше людей, ніж в розвинутих країнах. Це ресурс? Ресурс, дійсно. Тобто треба підвищувати продуктивність праці, а значить відбудовувати нові заводи. Залучення праці іноземців. Одна з можливостей, але треба в будь-якому випадку говорити про локалізацію.
не може компанія приїхати велика, будувати тут чи будинок, чи дорогу, чи якісь інше, не залучаючи українських фахівців, українські матеріали, таке інше, інше, інше. Тут треба дивитися на цю проблему в комплексі. А якщо говорити про повернення, то ми теж спілкувалися з багатьма людьми, які виїхали за межі України. Вони називають три основні чинники. Це безпека, про що вже тут говорили сьогодні. Це дійсно житло і зарплата. До слова, зараз ми долучимо наступного гостя. Утім, пане Василю, ми говорили про те, що в Україну можуть приїхати іноземці для того, щоб поповнити наш перелік, список тих, хто може брати участь у робочих процесах, у відбудові. Тощо, з яких країн можуть бути ці люди? Оце дуже гарне питання, тому що ще до війни я думав, що, скоріш за все, це будуть мешканці країн Середньої Азії, ну, зараз Центральної Азії. Але зараз я можу сказати, що боротьба за трудові ресурси починає настільки посилюватись, що навіть мешканці країн Центральної Азії, скоріш за все, виберуть не Україну, а Китай. Китай, в якому також є демографічні проблеми, в якому також не вистачає робочих рук, скоріш за все, забере під себе цю молодь з країн Центральної Азії, і рівень заробітних плат, який Китай може запропонувати, він вище, аніж той рівень заробітних плат, який можемо запропонувати ми. З яких країн до нас поїдуть? Скоріш за все, це будуть мешканці, як не дивно, Індії, тому що там є надлишок населення. Індія – це країна номер один зараз за кількістю населення, і вони вже обігнали Китай, і в них є можливість все ж таки брати людей. І саме головне, нам потрібно не брати людей заради людей, нам потрібно брати виключно тих фахівців, яких нам не вистачає. І з огляду на це, я впевнений, що ми можемо залучати до себе навіть і мешканців країн Європи. Наприклад, нас не вистачає енергетиків. І якщо якийсь енергетик, який стоїть на обліку як безробітний в Іспанії, ми можемо його залучити, враховуючи рівень заробітних плат в Іспанії, який нижче, наприклад, аніж в Німеччині, ми можемо навіть звідти брати людей. Але, тим не менш, висновок головний. Нам не потрібно відкривати двері для всіх, ні. Нам потрібно брати виключно фахівців, обов'язково проводити екзамінаційні іспити для цих людей, щоб вони дійсно не просто говорили, що вони на словах фахівці, а щоб ці люди могли приїхати і замінити тих фахівців, яких в нас просто не вистачає. Просто брати дешеву робочу силу – це шлях в нікуди. Пане Олексію, ну, бачив, що ви хочете додати. Будь ласка, давайте коротко і підемо далі. Я не згоден з колегою відносно Індії. Давайте будемо реалістами, ніхто з Індії сюди не прийде. Ми теж проводили дослідження, була не одна дискусія з тим же інститутом демографії. Ми зійшлися на тому, що максимум, хто до нас може приїхати, це країни Південно-Східної Африки. Африки і, можливо, країни, дійсно, які межують з цим регіоном. Це перше. Друге, відносно прикладу електрика з Іспанії. Розумієте, для того, щоб його сюди залучити, щоб він міг працювати на електромережах України, які, до речі, відрізняються від іспанських, як і інших, йому треба підтвердити свою кваліфікацію. Системи підтвердження кваліфікації, яка є в Європейському Союзі і в Україні, на жаль, ще не створена. Ми тільки робимо перші кроки на цьому шляху. А це буде головне. Підтвердити кваліфікацію, що електрик, умовно кажучи, тієї ж Іспанії може працювати на електричних мережах України. І це є певна проблема. Дякую за такий ваш аналіз. З нами також Ілляна Сходовський, економіст та керівник аналітичного напряму мережі АНС. Пане Ілля, вітаю вас. Вітаю. Ми тут дискутуємо про те, що, ну, власне, близько 2 мільярдів доларів, за словами Сергія Марченка, щомісяця втрачає Україна через виїзд біженців за кордон. Намагаємося розібратися, як ми можемо економічно стимулювати наших українців повертатися додому. І хотілося б почути ще й ваше бачення. Знаєте, як на мене, тут неправильно ставлять, умовно кажучи, ми маємо повернути людей. Питання в тому, у нас є що? Якась нестача кардинальна трудових ресурсів, у нас там величезна кількість
пропозиції, вакансії, вони не можуть бути зараз заповнені. І як результат ми шукаємо, підвищуємо їм такий рівень заробітної плати, який стає вищий, ніж там наших сусідів чи якихось інших країн. Перше, чому люди повертаються, це робота, це заробітна плата, конкурентна заробітна плата. Далі потім людина дивиться на те, в яких умовах вона буде працювати безпосередньо в Україні. Чи у нього буде, у його дітей, нормальна освіта, нормальна медицина, чи буде, відповідно, культурний простір, комфортний для нього, в яких умовах у нього буде там громадський транспорт і так далі. Але саме перше – це питання заробітної плати. Ми зараз не маємо відповідної пропозиції. Ми прийдемо і скажемо, приїжджайте, для чого, куди. Запрошувати людей, вони необхідно не просто так там якимось чином послаблювати, а має бути створюватися в першу чергу робочі місця, має запускатися українське виробництво, має запускатися відповідно українські інші підприємства, і там має створюватися потреба в трудових ресурсах. І тоді ми цю потребу в трудових ресурсах починаємо покривати спочатку за рахунок тих українців, які лишилися. Далі потім за рахунок тих українців, які зараз знаходяться за кордоном. Вони, відповідно, бачивши ситуацію, яка є там, і все ж таки культурно, ментально вони ближче до своєї батьківщини, і бачивши, що є пропозиція для них в Україні заробляти достатньо для того, щоб забезпечити прийнятний для нього рівень життя, він буде повертатися в Україні. І далі вже потім розглядати мігрантів. Тоді, коли у нас буде нестача ресурсів, трудових ресурсів. Ще один такий момент, що ми розглядаємо як всю країну в цілому, а необхідно розділяти, що ситуація на заході країни є одна. В центрі України там надлишок робочої сили. Там надлишок робочої сили, і це є об'єктивно. Центральна Україна, ситуація не така, скажімо, там не настільки багато людей, трудових ресурсів, надлишок, але все ж таки там є ситуація не гірше, ніж до війни. У нас проблема сходу країни. Саме на сході країни, де зараз іде війна, де зруйновані міста, де зруйновані підприємства, ось там у нас фактично буде пустеля. Щільність населення там буде мінімальна. Люди звідти тікали. Із-за небезпеки вони тікали або на захід країни, або в Європу, або далі. І, відповідно, там буде проблема. І от коли ми там будемо створювати робочі місця, ось тоді туди поїдуть люди. Ось тоді туди люди повезуть свої родини. Тому, коли ми говоримо про демографію, то ми на перше місце маємо поставити економіку. Економіку, коли дає відповідний ресурс для цих людей жити гідно. Ну, це ідеальна все ситуація. Ми розуміємо, пане Ілля, ми розуміємо. Ми просто намагаємося зараз вибудувати сценарії, як можуть розвиватися події. Я думаю, пан Василь погодиться з тим, що так, ми маємо створювати робочі місця і зарплатні. Просто ми обговорювали гіпотетичні сценарії, так, пане Василь? Насправді, ми почали говорити про повернення людей після закінчення військових дій. До закінчення військових дій ми зрозуміло, зараз запрошувати, щоб до нас хтось їхав, повертався, ну це просто смішно. А в усьому іншому пан Ілля повністю правильно говорить, на першому місці економіка, бо виїзд за кордон – це фактор безпековий, повернення назад на батьківщину – це в першу чергу гроші. Людина буде порівнювати те, що вона має зараз за кордоном, з тим, що вона буде мати в Україні. Якщо чітко і відверто сказати, стрімкого економічного злету не буде. Найближчі 5-10 років ми будемо все рівно залишатися найбіднішою країною Європи. Виходячи з цього, мій прогноз, кожен другий, хто знаходиться в Європі, в Україну не повернеться. І якщо робити ставку виключно на те, що ми ось спочатку відбудуємо економіку, ми спочатку створимо велику кількість високооплачених робочих місць, а потім ви повертаєтеся, я вам скажу ні. Людина, будь-яка людина, яка знаходиться за кордоном, за 5 років це достатній термін, щоб соціалізуватися, а потім ця людина просто буде подумки згадувати Україну, і ні в яку Україну вона повертатися вже не буде. І тому нам потрібно вести паралельно процеси. Процес відбудови економіки, процес відбудови держави і процес повернення українців. Якщо ми будемо спочатку відбудовувати економіку, я можу сказати так, що повертатися колись, можливо, повернуться діти, можливо, онуки, а скоріш за все, що ніхто.
Пане Василю, наскільки... Я абсолютно не погоджуюся, я вибачаюсь. Можна я прокоментую? Так, давайте, пане Ілля, будь ласка. Вибачте, що таке відродження економіки? Відродження економіки – це одразу ж створення додаткових робочих місць. Це саме перше. Це не 5 років, це зараз. Треба люди для того, щоб вони будували ці ж саме виробничі приміщення, житлові приміщення, для того, щоб вони відповідно розчищали ці завали і так далі. Це робочі місця. Це не перспектива на 5 років, це зараз. І ми маємо зараз акцентувати, якщо ми хочемо повертати, відповідно, на неокуповані території, на умовно безпечні території. Там мають створюватися ті підприємства, які будуть забезпечувати попит на розчищення території, на розмінування території, на виробництво відповідної техніки і так далі. Тобто це необхідна має бути програма прямо зараз. І прямо зараз, наприклад, може бути програма додаткових державних замовлень з військово-промислового комплексу. І ми скажемо, нам потрібен інженер. Ми готові цим інженерам платити 2000-3000 доларів, тому що зараз це є на першому місці. Якщо держава буде здійснювати державне замовлення в цьому напрямі, у нас створиться попит на відповідні кадри. Відповідні кадри одразу ж буде дзвінок і говорить, повертайся. Якщо там жінка має необхідну кваліфікацію, знаходиться за кордоном, повертайся, для тебе тут є робота, і там, де ти будеш знаходитися, місто зараз не обстрілюється. У дітей буде середовище тих дітей, з якими їй зрозуміло спілкування, і культурне середовище для неї прийнятне. І тоді в цьому випадку вони будуть повертатися. І це прямо зараз, це не перспектива 5 років. Не можу не погодитись з вами, ви правильно все говорите, але якщо врахувати, що 80% тих, хто знаходиться за кордоном, це жінки та діти, навряд чи вони будуть працювати на тому, що будуть розбирати завали. Ну, більш я не думаю, що потрібно продовжувати цю дискусію. Дякую. Пане Олексію, давайте все ж таки ще поговоримо, в якому напрямку має розвиватися внутрішній ринок праці і на яких напрямках ми маємо зосередитися для того, щоб запропонувати робочі місця, на які погодяться ті люди, які будуть повертатися з-за кордону. Так от пан Василь казав, що необхідно розвивати підприємництво, так, і полегшувати умови ведення бізнесу. Може, ви у цьому напрямку щось додасте? Ну, я хотів би декілька коментарів до того, що сказали колеги. Дійсно, економіка повинна бути в основі, але, я думаю, повинна бути в основі і певний патріотизм. Тому що, але здоровий патріотизм, який буде бачити перспективу. І про що ми говоримо? Що нам потрібна якась така, знаєте, загальна національна ідея чи програма, яка б показала мету повернення. Це не тільки економіка, це Україна, європейська країна, член Європейського Союзу, вона член НАТО. Тут нормальні кліматичні умови, тут рідна земля, рідна мова. І це ті чинники, які теж можуть спрацювати. Плюс, дійсно, економіка. Я згоден з тим, що ніхто не поїде відбудовувати, скажімо так, всі завали розбирати, але хто ж їх повинен робити? І чому ми говоримо про те, що ми знову-таки той же вахтовий метод? Це, вибачте, як на фронт. Це трудовий фронт, який треба відкривати, який треба відбудовувати. Дякуємо. Тепер перспективи. Перспективи, так, ясно, вони... Перспективи, вони вимальовуються. Дійсно, це сфера будівництва і все, що пов'язано з ним. І ми бачимо, що у нас дуже багато порушено заводів, які виробляли метал, скло, цемент. І тут треба вкладати кошти і інвестиції. Це транспортна інфраструктура. Ну, не можна країну, вибачте, із сходу на захід переїхати за практично 2 доби. Ми повинні зробити так, щоб з Львова в Донецьк можна було приїхати за 5-6 годин. Це відновлення авіасполучення між країнами, це малий середній бізнес, який повинен бути. Тобто, основа – це середній клас. Це ті люди, які будуть основою майбутнього України. Дякуємо. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Мірошніченко, президент Конфедерації роботодавців України, долучався до нас, говорила на надскладну тему. Продовжуємо до слова. Пане Василю, я хотіла у вас уточнити, наскільки потужно конкурують європейські країни зараз за українських трудових мігрантів, тому що, наскільки мені відомо, Німеччина зараз переманює, що можна сказати, із Польщі мігрантів до себе, намагаючись, пропонуючи їм вищі зарплати, кращі умови.
Загалом Німеччина, як найбільш розвинена країна Європи, завжди була таким магнітом для усіх трудових мігрантів. Люди хотіли туди заїхати, хотіли там працювати. І дозвольте уточнення, мені здається, що Німеччина зараз спростила законодавство для мігрантів, тобто там простіше якось тепер стало влаштуватися останнім часом на роботу з інших країн. Ні, насправді обговорення законів ще йдуть, і, скоріш за все, вони вступлять в дію після того, як проголосують за Бундестагом Ландстаги. Це відбудеться влітку наступного року, але саме головне, українці, котрі отримали тимчасовий захист на час військових дій, вони були допущені до місцевих ринків праці. І саме головне, допуск до ринку праці дає можливість доєднатися до системи соціального захисту, в тому числі і в рамках соціального захисту безкоштовно вивчення німецької мови, що дає змогу паралельно ще і отримувати за це гроші і виходити паралельно на ринок робочої сили. Тобто ми опиняємось в ситуації, коли Німеччина в дійсності намагається перетягнути до себе людей. І якщо на початок цього року в Польщі було зареєстровано майже 1,5 мільйона українців в статусі тимчасового захисту, зараз їх приблизно 970 тисяч, а в Німеччині їх загальна кількість збільшилась до майже 1,7 мільйона. Тобто зараз в Німеччині більше людей з статусом тимчасового захисту. Так, з усіх країн. Саме головне, що Німеччина робить все, аби люди не просто шукали для себе роботу як різнороби, а щоб підвищували свою кваліфікацію, щоб вивчали мову. І оце я і кажу, що головна небезпека, що ті жінки, які там знаходяться в Німеччині, які вивчать мову, в яких діти підуть в місцеві школи, дитячі садочки або навіть у виші, навряд чи вони будуть повертатися в Україну до тих пір, поки діти не закінчать навчання. Пане Ілля, будь ласка, бачу, вам є що додати. Ну, я коротко, все ж таки, от вивчення мови – це дуже складний процес. Це рік, 2 роки мінімально. І то, це будеш знати якісь базіс, але не вільне спілкування. Якщо для дорослої людини це все ж таки є складний процес, для дітей трошки легший процес, але все одно. Єдина причина, чому там жінки зможуть там лишитися, якщо буде таке гетто, певна гетто українців на певній території, де вони будуть ходити в магазин і спілкуватися там українською мовою, зустрічатися у своїх клубах, де спілкуватися українською мовою, де створюють відповідно сприятливе для себе культурне мовне середовище. Тобто це єдиний варіант, коли вони там лишаться. От для нас це загроза. Все ж таки адаптувати дуже швидко і зробити з них німок не вийде. Вони все одно, і виходячи з того, наскільки навіть там добре живеться, є дуже багато ментальних відмінностей. Наприклад, питання тих же самих порядку, штрафів, те, як люди живуть, те, як люди на чому акцентують увагу, як люди повідомляють в поліцію, як захищають права, та бюрократія, яка зараз є в Німеччині, і так далі. Тобто, іншими словами, все ж таки це все присутнє. І от нам треба важливо на цьому зіграти. Тобто, якщо ми запропонуємо їм гарні, а знову ж таки, економічні умови в нашій країні, я не говорив про те, що буде розбирати завали. Є багато інших професій, де жінка може працювати і працювати достатньо успішно, не фізично складно. І тому, якщо ми переманюємо цю людину, якщо у її дітей є садочки, школи, де вона буде спілкуватися з дітьми, які є так само, спілкуються тою ж самою мовою, як і ця дитина, то ми будемо мати перевагу. І ми переманимо. Тобто на нашому боці все ж таки культурне, ментальне, мовне середовище є дуже важливим. Дуже важливо це не втратити цей зв'язок. Нам необхідно забезпечити, щоб ті діти, які там навчаються, щоб вони мали можливість, наприклад, хоча б онлайн, це дуже добре, що є відповідна програма, отримати українське навчання, щоб там створювалися українські гуртки для дітей, де вони будуть спілкуватися своєю рідною мовою. Тобто це дуже важливий аспект, тут я повністю погоджуюсь, що нам необхідно це розвивати, нам необхідно це підтримувати, і тут треба, до речі, і державне фінансування, і ті посольства, які зараз є в європейських країнах, де достатньо багато українців, дуже важливо акцентувати на цьому увагу і виділяти для них додаткове фінансування, для того, щоб вони допомагали самоорганізовуватися і створювати таке обособлене від німецького середовища своє власне українське середовище. Ось цих людей
нам можна буде переманити. Якщо людина розтворяється в культурно-мовному середовищі, вільно спілкується німецькою, і для неї той менталітет є абсолютно вже прийнятний, то вже витягнути людину з цього середовища, враховуючи і різницю в економічному стані, буде практично неможливо. Так, розуміємо вас. Дякуємо. Дякуємо вам за ваші думки. Іляна Сходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі ANS, долучався до нашого ефіру. Будемо проміжні підсумки у цій темі підбивати. Проміжні підсумки у цій темі щодо того, що, мабуть, нас зараз дивляться чимало українців за кордоном, які зараз перебувають у пошуку роботи або спілкуються з працедавцем, обирають для себе якісь варіанти. Коротко, які є ризики, що можуть в майбутньому виникнути проблеми з працедавцем? Мається на увазі, не варто погоджуватись, наприклад, на роботу без трудового договору, навіть якщо вам здається, що дуже хороші умови вам пропонують. Правильно? Дайте, будь ласка, кілька порад нашим людям, які зараз, можливо, в пошуку роботи. Ну, фактично, ви проговорили саму головну пересторогу для всіх, хто шукає роботу в незалежності, в якій країні ви знаходитесь. В жодному випадку не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Як тільки ви погодились на велику заробітну плату, яку вам пообіцяли, але працювати ви будете, як то кажуть, на чорну, зрозумійте, у вас не буде ані грошей, а, можливо, не буде ані здоров'я, можливо, вам ще буде загрожувати фінансове або дійсно і кримінальне покарання. Якщо ви працюєте легально, якщо ви працюєте офіційно, у вас, якщо і з'являться якісь проблеми, їх можна буде вирішити, звернувшись до органів влади. Якщо ж ви працюєте нелегально, юридично вас на робочому місці не існує. Якщо і вас ніхто не існує, інтереси ваші захищати не буде. Саме так і є. Не потрібно погоджуватись на нелегальні пропозиції по роботі, і тоді у вас все буде добре. Війна в Україні не перша війна, навіть, осяжному минулому, так, і ми розуміємо, що багато країн зіштовхувалися у той чи іншій мірі із проблемами, які нині переживає Україна, зокрема в міграції, в відтік людей, так, і якимось чином ці проблеми, певно, що були успішні кейси, вдавалося вирішувати. І розуміємо, що, наприклад, от тієї самої Німеччини, так, про яку ми говорили, що це один з таких найомрієніших роботодавців, зокрема для українців, так, які виїхали за кордон, саме туди тепер переїжджають у пошуках кращої зарплатні ті, хто перетнув кордон спочатку, ймовірно, із Польщею. Так? Отже, пане Василю, можливо, спираючись на якийсь міжнародний досвід, знову ж таки, можемо якимось чином от цей секрет так відшукати, можливо, на прикладі тієї ж Німеччини після Другої світової. Є ж країни, яким вдалося після того повернути людей, відбудувати економіку. У чому там секрет? Чітко поставити цілі, які хоче досягнути країна, чітко намалювати майбутнє, в тому числі до своїх власних громадян, і просто йти цим шляхом, в незалежності від того, який буде президент чи яка буде Верховна Рада, в незалежності від того, який буде Кабмін. Якщо є конкретна орієнтир розвитку нашої країни, громадяни, бізнес, влада, всі повинні зрозуміти, швидких рішень немає і їх не буде. Це довгий, складний шлях, це шлях на роки, але саме головне – орієнтир. Це західний світ, орієнтир – це ЄС, орієнтир – це НАТО, відбудова, а далі праця, праця, праця. І тоді ми досягнемо результату. Пане Василю, ви спілкуєтеся і стежите за тим, як зараз почуваються наші українці, які перебувають тимчасово за кордоном. Є така тенденція, говорять про те, що ставлення до українських біженців у деяких країнах, особливо Східної Європи, воно починає погіршуватися. Тобто, говорять про те, що українці створюють якісь проблеми, можливо, забирають місця в садочках, у школах. Той ж самий демпінг зарплат може бути певний, тому що українці готові погодитися, можливо, на якусь роботу з меншою зарплатнею. Чи чули ви про таке? І чи власне, знаєте ви про подібні випадки? В яких країнах, можливо, найбільша криза з цим? Насправді, проблема з несприйняттям чужеземців, іноземців, це відбувається в кожній країні, і навіть і Україна не є виключенням. І в будь-якій країні це може бути, але тут чітко потрібно розуміти, чим
дурніша людина, тим більше проблем вона створює не тільки собі, але й оточуючим. Тут потрібно чітко розуміти, що потрібно розвиватися, потрібно підвищувати свою кваліфікацію, потрібно вивчати місцеву мову, і тоді ви зможете і змінити і своє оточення, змінити свою роботу, змінити, можливо, те місце, де ви зараз знаходитесь. Але ці проблеми існують в будь-якій державі світу, і ніхто не може їх уникнути. Головне все ж таки саморозвиток і постійний вихід з цієї зони комфорту, до якої ви потрапили. Якщо ви знаходитесь, отримуєте соціальну допомогу, це одне. Але якщо ви починаєте працювати і заробляєте вже набагато більше грошей, на вас зовсім іншими очами дивляться люди. Я не думаю, що в Україні будуть задоволенням сприймати людей, які до нас приїдуть працювати. Хоча я завжди кажу одну просту фразу. Садок вішневий коло хати – це дійсно круто, це дійсно красиво. Але якщо не буде людей, які будуть доглядати за цим садочком, які не будуть доглядати за цією хатою, і садок зав'яне, і хата розвалиться. Пане Василю, у нас є ще трошки часу. Нещодавно була озвучена теза, зокрема в медіа, про те, що є великий ризик того, що після відкриття кордонів, після завершення війни, частина чоловіків, які зараз просто не мають змоги і не хочуть йти на кримінальні правопорушення, там давати хабарі тощо, вони зараз не можуть виїхати, ми можемо побачити таке масове явище, як виїзд чоловіків за кордон після відкриття якраз цих самих кордонів. Чи очікуєте ви ось такої проблеми, і чи маємо ми зараз вже розробляти якийсь певний механізм, щоб такого не сталося? Я маю на увазі виїзд не для того, щоб відпочити на морі, чи як турист, маю на увазі для виїзду, для подальшого там проживання. Після закінчення війни, коли люди зрозуміють, що військова загроза минула, люди будуть виїздити за кордон не за того, щоб втікти з нашої країни, а в першу чергу для того, аби поїхати заробити там кошти. Це буде нова хвиля трудової міграції. Я про це вже сьогодні говорив. Так, вона буде, ми від неї нікуди не подінемось. Нещодавно була заява від однієї людини, це звичайний громадянин, це не держслужбовець, але була заява про те, що давайте ми на 3 роки закриємо кордони, не будемо випускати чоловіків. Я хочу одразу сказати, як тільки закінчаться військові дії, як знову пожвавиться політичне життя в нашій країні, ніхто зачинити кордони не зможе, а той з можновладців, котрий заявить про подібні наміри, скоріш за все, спільні рухи з боку опозиційних партій, громадянського суспільства, все ж таки люди достатньо швидко або відкличуть такі заяви, або просто змінять своє місце роботи. Затримати людей в сучасному відкритому світі неможливо. Якщо люди будуть їхати за кордон для того, аби заробити гроші, які вони не можуть заробити тут, в Україні, то яким чином їх можна затримати? Створюйте робочі місця, змінюйте країну, створюйте правову державу, коли кожна людина захоче започаткувати свій власний бізнес. Надавайте їм кредити, хай люди займаються і заробляють гроші тут, в Україні. Якщо цих умов не буде, звісно, що люди будуть їхати. Це баланс і це конкуренція. Конкуренція, в першу чергу, не за капітали, котрих достатньо велика кількість. Це не за ресурси конкуренція, а конкуренція за людей. 21 сторіччя – це буде постійна конкуренція за людей. І головне, коли після нашої перемоги, щоб ми не програли мир, щоб ми зберегли своїх людей тут в Україні, щоб ми повернули українців, які знаходяться за кордоном. Це великий виклик. Але для того наша влада існує, щоб думати вже не тільки про війну, але й думати про мир, який настане. Пане Василю, але тим не менше, європейські країни дедалі більше стикаються із житловою кризою через те, що дедалі більше мігрантів українських, дедалі більше біженців, перепрошую, українських, вони продовжують прибувати у європейські країни. Ми бачимо, що деякі країни, от, наприклад, Чехія змінила зараз правила перебування для українців, тобто тепер уже українці, як ви казали, мусять інтегруватися, самостійно платити там за житло. Не всі отримують виплати, і змінився їхній розмір. Яким чином зараз можна пояснити той факт, що деякі країни європейські все ж таки говорять, і, до речі, та ж сама Чехія, Ірландія, говорять про те, що вони готові фінансово мотивувати наших
співгромадян, наших українців, щоб вони поверталися в Україну. Це ця житлова криза, і вони готові жертвувати тим, що оці руки робочі все ж таки поїдуть. Їх стимулює такі пропозиції говорити. Перше і саме головне, потрібно зрозуміти, Чехія і Ірландія – це невеликі країни. В них і було недостатньо велика кількість людей і до початку військових дій, але якщо говорити про, наприклад, про Польщу, де 37 мільйонів населення, про Німеччину, де 82 мільйони населення, Німеччина, до речі, в них населення скорочується з 1972 року. Це перший зафіксований випадок, коли кількість новонароджених була менша, ніж кількість померлих. Німеччина з задоволенням відчиталася, що у 2022 році їх кількість населення збільшилась на 1 мільйон 400 тисяч осіб, з яких 1 мільйон – це були українці. І подібна ситуація в Норвегії, я знаю також, вони рекорд побили завдяки саме тому. Що... Але саме головне, є країни, які задовільняють та ситуація демографічна, яка в них є, а є країни, які взагалі будують свою міграційну політику таким чином, щоб залучати трудових мігрантів з інших країн. І на самому початку ми говорили, що майже 70% тих, хто знаходиться за кордоном в Європі, це люди з вищою освітою. Звісно, що так, за таких людей буде йти конкуренція. А те, що казав пан Ілля Нескадовський сьогодні, стосовно того, що не всі вивчать мову, ви знаєте, це своєрідний такий відбір. Найбільш розумні вивчать мову і залишаться, а ті, хто не зможуть інтегруватися, повернуться в Україну. Це так. Дуже серйозний удар по нашому інтелектуальному потенціалу. І звісно, що житло не є головною проблемою. Проблему з житлом вони там вирішать. А головне, що ми будемо робити після війни, які кроки ми будемо робити, аби поверталися. Бо саме головне, окрім українців, ніхто Україну не відбудує. Оце потрібно, щоб всі розуміли, всі, хто знаходиться за кордоном, ми розуміли, що все рівно, повертаючись в Україну, я впевнений, вони зможуть тут самореалізуватися, їх діти зможуть тут розвиватися, а наша влада зробить все, щоб за громадянством України стояла черга, і щоб іноземці з задоволенням їхали сюди з грошима, зі своїми знаннями і зі своїми руками. Дякуємо. Так, пане Василю, будемо сподіватися, що український паспорт стане ще престижнішим у цьому рейтингу паспортів. Наша влада до вас дослухається. І дякуємо вам дуже за конструктивну розмову. Це був Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Дякуємо вам. Дякую за запрошення. І продовжуємо далі. Так, будемо говорити про те, як війна вплинула на тих українців, які залишилися всередині нашої держави. Розуміємо, що будемо ще певний період, ймовірно, довгий навіть зіштовхуватися із тими чи іншими проблемами, якщо навіть не економічними, то психологічними, адже терор росіян проти мирних мешканців нашої держави в будь-якому разі так чи інакше впливає навіть на найбільш стійких представників нашої нації. От, наприклад, 50% українців нині перебувають у зоні ризику появи різноманітних психічних розладів. Відповідно, майже половина осіб потребують психологічної чи навіть психіатричної допомоги. Фактично, це кожна друга людина. Так от, статистику оприлюднив Офіс першої леді. Можемо говорити про те, що таку ж думку підтримують також соціологи, ті, хто займається психологічною допомогою від початку повномасштабного вторгнення. Загалом такої от допомоги може потребувати до 14 мільйонів людей. У більшості це посттравматичні стресові розлади, це така більш розповсюджена проблема. І з нами напряму у зв'язку Тетяна Водяніна, волонтер та психолог. Вітаємо вас, пані Тетяно. Отже, наскільки великі ризики того, що Україна – це в майбутньому країна людей, де кожен третій має якісь психологічні розлади, пов'язані з війною, з наслідками війни і з своєю реакцією на ту агресію, яку довелось пережити? Мої вітання вам, дякую, що запросили. Звісно, ми всі будемо переживати ці наслідки. Я бачу в назві сюжету у вас того самого славнозвісного звіра ПТСР. Так, можна говорити про посттравматичний стресовий розлад, але що це за звір? Ми всі залюбки зараз ставимо собі цей діагноз, ніхто не знає, що з ним робити, як з ним жити. Мабуть, має сенс говорити про посттравматичний стресовий розлад всієї країни, про такий собі груповий український посттравматичний стресовий розлад. Хіба можна залишатися осторонь, переживши все, що ми переживаємо? На передовій, в тилу, під безкінечні обстріли, навіть поїхавши з країни і страждаючи, і сумуючи за її межами. Тому вважаю, що
психолога або психологічної підтримки потребуватимуть не 50%, а, мабуть, кожен. Наприклад, зараз я приєдналася до вас після дуже важкого прощання, я прощалася з побратимами. Чи потребую я підтримки? Мабуть, так. Насправді наші співчуття і принагідно дякуємо, звісно, усім, хто боронить нас зараз за те, що дає нам змогу просто говорити на такі важливі теми, які, ймовірно, здаються не першочерговими, але я думаю, ви виправите мене, що у комплексі має все відбуватися. І, звісно, ну давайте поговоримо про те, наскільки повномасштабне вторгнення воно змінило взагалі ставлення українців до самого явища такого, як психологічна підтримка. Так, ну я думаю, що ви не будете сперечатися там. Великий якийсь відсоток наших співгромадян вважає, що може самостійно вирішити ці проблеми. Було навіть, ну, не те, що неприйнятним, утім, ну, багато дивним, хто дивним, можливо, хтось це сприймав, так, мовляв, я і сам впораюся, чого я буду звертатися. От настільки ця динаміка, от чи бачите ви зміну цієї динаміки щодо кількості людей, які звертаються за допомогою до спеціалістів? Дякую. Зміни, вочевидь, є, і вони досить динамічні, вони просто революційно динамічні. Суспільство було певним чином стигматизованим, воно такими залишається. Ну, як ми собі це уявляли? Якщо я звертаюся до спеціаліста з префіксом «пси», мабуть, я людина з префіксом «пси», тобто «псих». Наприклад, коли я стала воїном-добровольцем, мені пропонували позивний, і перший позивний, який мені запропонували, був саме «псих». Не обрали мені його тільки тому, що в батальйоні вже був боєць на такий позивний. Тому стигматизація певна, звісною мірою, була. Але зараз все міняється, і міняється, як я казала, доволі динамічно. Зараз мої хлопці, мої аналізанти, оскільки я психоаналітик, мої прекрасні воїни, якими я пишаюся і люблю всім серцем, вони просто приходять і кажуть: мені потрібно розмовляти, мені потрібно тебе почути, мені потрібно щось тобі сказати. Це не обов'язково воїни, це можуть бути родини воїнів, це можуть бути цивільні люди-переселенці. Так, в принципі, будь-хто, будь-який українець починає розуміти, що це вкрай важливо. Пані Тетяно, от мені сподобалось, що ви сказали, що до вас приходять хлопці, що вони не бояться розмовляти, говорити з вами про проблеми якісь, що вони готові навпаки з цим звертатися по допомогу. Раніше, мені здається, була проблема, що люди закривалися в собі. І зараз настільки назріла ця історія із ПТСР і із всіма травмами, які наносить війна, що самі наші захисники розуміють, що вони не вивезуть, якщо зараз вони не поговорять з психологом. І вже ніби мало просто з побратимами про це поговорити. Хочеться почути. Насправді це позитивна динаміка, як на мене, і це повинно зараз максимально допомагати їм, так само, як їм і допомагають військові капелани. Ви погоджуєтесь? Так, ми працюємо з капеланами, з капеланською службою. По п'ятницях в мене лекції для капеланів. Вважаю, що вони роблять величезну роботу, просто героїчну велику роботу. Пані Тетяно, от хотілося б кілька порад від вас почути. Нас, ну, ми розуміємо, що війна торкнулася, ну, вже більшості родин українських, і багато хто побачив, що є випадки, і вони не поодинокі, коли людина повертається з фронту додому, і її рідні бачать там певні зміни. Да? От кажуть, що повернувся не таким, як був, не такою, як була. От як цим рідним, не знаю, говорити із своїми близькими, на що треба прям звернути увагу обов'язково, ймовірно, звернути увагу на те, там, як змінилася поведінка цієї людини? Будь ласка. Звертати увагу, мабуть, треба на все. Бо хто, як рідні люди, знають, як традиційно поводить себе їхня рідна людина? Чоловік, батько, син, близький друг тощо. Тобто якісь, беремо в лапки, дивні стани, вони будуть відразу помітними. Для когось це буде збільшена агресія, хтось буде навпаки в ступорі, в когось почнеться щось на кшталт емоційної німоти або глухоти. На це треба психосоматичні, звісно, що психосоматичні якісь проблеми почнуться, загостряться хронічні
хвороби тощо. На це треба звертати увагу. Але дивіться, яка штука. Про ПТСР я говорю вже не один рік, бо зі своїми хлопцями я працюю вже не один рік. І з хлопцями, і з дівчатами. І знаєте, якось так повелося, що люди починають говорити про ветеранів, про своїх рідних, які повертаються з передової, як про людей, які начебто геть змінилися, які начебто перетворилися чи то на зомбі, чи то на диваків, чи то на чудовиськ, чи Бог зна ще на кого. Вони починають не очікувати свого близького, а боятися його повернення, не просто любити його і радіти, що він повернувся, він або вона, а справді побоюватись, що буде за цим поверненням. Побоювання, звісно, мають під собою якийсь ґрунт. Але, в першу чергу, чим ми можемо допомогти тим, хто повернувся з передової? Як би це банально не звучало, своєю любов'ю і своїм коханням. Ми пам'ятаємо про те, що з передової повертається воїн, герой, патріот, наш титан і наша рідна, кохана людина. Наприклад, наш чоловік або наш син. Це перше. Він змінюється в якихось поведінкових особливостях, але це він. І ми любили його, не прив'язуючи до його поведінки, до війни, і ми любимо його зараз, і ми радіємо, ми щасливі від того, що він повернувся. Дякуємо. Це перше. Друге. Дуже важливо не знецінювати подвиг, який робить кожен наш воїн. Це дуже важливо. Тобто, наприклад, такі фрази як «Та ну перестань, війна вже закінчилася, забудь про це». «Дивись, от твій співробітник повернувся і все добре, а ти все не можеш прийти до тями». «Та послухай, да, підемо розважимось, то зверни увагу на це і те, ну це ж вже не проблема». Це не так. Воїн привносить трагедію і пекло в своїй душі. І з цим треба рахуватись одностайно. До цього треба відноситися з величезним пієтетом і повагою. Нічого, що могло б видати знецінення тим, з чого прийшов, тим, з чим прийшов воїн, з подвигом, трагедією, війною всередині себе. Нічого такого в дискурсі родинному звучати не повинно. Але дивіться, у цієї медалі є ще одна сторона. І дружина, і діти, і батьки, які зустрічають свого героя, вони теж можуть бути з ознаками ПТСР. І тому що тут важливо? Перше, важливо слухати нашого прекрасного, коханого ветерана, нашого героя. Слухати із зацікавленням і повагою. І, по-друге, говорити з ним. Говорити теж важливо. Важливо казати, що я чекала на тебе. Я чекала на тебе кожної хвилини, бо твоє життя – то є моє життя. І мені було нічого не страшного, як тільки я бачила в повідомленнях твій плюсик, і я знала, що ти живий. Я можу витримати що завгодно, аби тільки ти був поряд зі мною. Дякуємо, пані Тетяно. На жаль, ми обмежені в часі, розуміємо, ця тема значно більш глобальна. Дякую, що хоча б кілька порад, да, вони дуже важливі, зараз надали нашим глядачам. Обов'язково будемо ще говорити на цю тему. Тетяна Водяніна, волонтер, психолог, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо вам. А ми продовжимо конфіскацією, адже понад 1 мільярд доларів – така вартість російських активів, які заморозила за останні півтора роки американська влада. Тепер США шукають шляхи для того, щоб передати ці гроші Україні. Про це повідомила перший заступник міністра юстиції Генерального прокурора США Ліза Монако. За її словами, ці кошти мають бути використані на благо українського народу. У США впевнені, що заморожені активи РФ можуть стати запорукою відновлення української інфраструктури – зруйнованої під час війни. Вітаємо у нашій студії Олексія Буряченка, кандидата політичних наук. Вітаємо. Вітаємо вас. Пане Олексію, ну, заморозити активи, їх знайти, скажімо так, заморозити – це мало цього. Потрібно ж їх ще якось конфіскувати, забрати і направити на відбудову і на допомогу Україні. У Сполучених Штатах є такий механізм? Чи він зараз на стадії розробки? Він зараз, в принципі, не тільки в Сполучених Штатах, а він, в принципі, на стадії розробки. Ми на цьому шляху вже приблизно рік. Цим займається безпосередньо Офіс Президента, цим займається Мін'юст.
заступник Мудра безпосередньо відповідає за, скажімо так, вилучення арештованих коштів на користь України не тільки в Сполучених Штатах, а й по всьому світу. І не тільки там коштів належних Російській Федерації, а й російським державним підприємствам, в тому числі і олігархам, і громадянам Російської Федерації. Вже є позитивні, звичайно, результати. Найпозитивніший результат – це такий системний, який дійсно можна відчути, який можна проаналізувати. Це рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй про те, що є рішення спільне, про те, що все ж таки ці арештовані активи мають піти в Україні. От. Але другим пунктом цього рішення прописано початок напрацювання алгоритмів. Потім є відповідне рішення Європейського Союзу і Ради Європи, ну, які, по суті, продублювали рішення Організації Об'єднаних Націй. І зараз цей процес, він тільки кристалізується насправді. Тому що Україна запропонувала, по суті, унікальний механізм по поверненню, по відшкодуванню нанесених збитків, називайте так. Називати речі насправді своїми іменами. От. Створюється міжнародний компенсаційний рахунок, створюється відповідна комісія, яка буде міжнародно приймати рішення. От. І такий стрижневий міжнародний договір, до якого кожна країна має під'єднуватись окремо. Тому що кожна країна має пропустити це рішення через парламент своєї країни. Тобто, насправді, питання нелегке і питання не одного дня. Більше того, ми, звичайно, маємо розрізняти повернення активів держави-агресора і державних підприємств держави-агресора і повернення активів фізичних осіб. От, давайте про це от далі будемо говорити. Долучимо лише до нашої розмови Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, а також Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони. Вітаємо, панове. Доброго дня, студія. Доброго дня, всі присутні. Так, раді бачити. От, пане Іване, одразу те, про що сказав пан Олексій. Так, розуміємо, що коли ми говоримо про російські державні кошти, там окремий механізм, і насправді мені здається, що цей шлях для їх вилучення, він буде легший, ніж якщо ми говоримо про шлях України до грошей, наприклад, воєнних злочинців, приватних грошей, так, власних. Ми говоримо про те, що дуже полюбляють ті, хто знаходиться і в Радбезі Росії, і серед топових пропагандистів Росії, і серед зірок шоу-бізнесу, які виступають на одній сцені із Путіним, які дуже полюбляють критикувати НАТО, Захід. У більшості з них є або нерухомість, або приватна власність, на кшталт там яхти, кораблі, тощо на території європейських країн, на території країн НАТО. От про державні кошти поговоримо далі. Думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво, чи реально є вірогідність того, що ми побачимо, наприклад, яхту співака Філіпа Кіркорова колись, продану з молотка, і гроші передані Україні, наприклад, на відбудову спального району Північна Салтівка у Харкові. Знаєте, прецедент, в принципі, він вже є. Це російський бізнесмен Малафеєв, який, скажімо так, є власником телеканалу «Царьград», тобто назва Стамбула, це привіт Туреччині з приводу того, які там плани у Росії на Туреччину, коли один з каналів називається «Царьград», в якого 5,4 мільйона вже були спочатку заарештовані в Сполучених Штатах Америки, а потім рішенням прокурора, якщо не помиляюсь, міста Нью-Йорк, ці гроші були направлені Україні. Тобто ось вже прецедент створено, коли приватні гроші направляються Україні людині, яка під санкціями і яка пов'язана з Кремлем. І, скоріш за все, далі будуть такі самі речі, тобто буде необхідне встановлення зв'язку під санкційною російською особи, а якщо вона під санкціями, це означає, що такий зв'язок вже встановлений, інакше не було цих санкцій. І далі за вже створеним прецедентом, думаю, що ці або гроші, які на рахунках можуть бути направлятися України, або майно буде виставлятись на аукціон, продаватись, гроші від якого будуть направлятись або Україні, або, знаєте, все ж таки я очікую, що буде реалізована ідея плану Rebuild Ukraine, де серед іншого зазначено було, що
буде створено спеціальний фонд на відновлення України, до якого серед іншого будуть входити гроші, які будуть заарештовані в Росії, які будуть передаватись у цей фонд, яким буде керувати Кабінет міністрів України, а також Європейська комісія, і далі вже вони будуть направлятись на відбудову України. З нами також Антон Швець, економічний експерт і військовослужбовець Збройних сил. Пане Антоне, ну ми побачили вже, що загадкова російська душа, вона полюбляє яхти, полюбляє розкішні вілли, літаки, і переважно все це зберігає в західних країнах. Це найцікавіше просто. Так, тому що, ну, особливо те, що стосується їхніх дітей, все зберігається на Заході. Загніваючим Заходом. Так. Однозначно. І десятки країн зараз заморозили певні це рухоме і нерухоме майно, але ж все-таки передати ці активи Україні вони не наважуються. Поясніть, будь ласка, чому? Проблема в тому, що є якісь прецеденти, що потім вони зможуть повернути це через суд, вони не хочуть наражатися на такі проблеми. Проблема в тому, що, можливо, після перемоги України закінчиться війна, і їм доведеться повертати це майно. В чому тут суть? В даний момент, якщо ми кажемо про те, що реально існує, минулого року сенатор Грехем подав поправку, яка якраз і дозволяє використовувати заарештовані активи, але не для відновлення України, але ще для допомоги Україні у війні. Проблема в тому, що ця поправка дозволяє деякі активи використовувати, і проблема в тому, що ці активи насправді дуже складно реалізувати. Просто поясню. З того мільярда, про який кажуть, заарештованих активів, 300 мільйонів – це яхта Сулеймана Керімова. Яхту за 300 мільйонів не так же просто продати. Люди, які можуть дозволити собі купити яхту за 300 мільйонів, навряд чи куплять беушну, бо вони там виготовляються за окремим проєктом. Тому якщо її продавати, це, по-перше, довгий процес. По-друге, вона буде продана з дуже великим дисконтом. Ось у чому проблема. Більшість тих активів насправді дуже довго реалізовувати. А у випадку, навіть якщо вони будуть передані Україні, не дуже зрозуміло, як і куди вони будуть передані. Навіть якщо ми там уявили собі ситуацію не так, як з Малафеєвим, якого арештували кошти і передали їх на потреби України. Уявімо собі ситуацію, що хтось бере яхту Керімова. І куди він її відправить? В Азовське море? Тобто якісь українці повинні їхати кудись там, значить, в Європу, в Ніццу, чи де вона знаходиться, якось її брати, якось за неї там доглядати, потім її кудись переганяти, потім шукати людей і продавати. Саме тому нам не передають активи. Нам не потрібні активи в Ніцці, нам не потрібні яхти Керімова, нам потрібні гроші на відновлення або на війну. У випадку, якщо ми кажемо про на війну, ніхто не передає нам ці активи, бо вони бажають самостійно їх продати, і насправді компенсувати ті гроші, які вже виділяють на передачу нам зброї. Якось так. Якщо ми кажемо про відбудову, так, це про майбутнє. І в такому випадку, дійсно, це повинно йти через механізм репарацій, якогось фонду і всякого такого іншого, що дозволить використати Україні це у післявоєнному періоді. Зараз ми повинні розуміти, що те, що заарештовано, дуже і дуже складно продати. Це предмети розкоші. Да, їх не покупають там звичайні люди, їх неможливо виставити на аукціон і продати, ну, хоча б близько до номінальної вартості. Ось чому проблема. Пан Олексій Буряченко в нашій студії хотів відреагувати, мені здається, на ту фразу, що Україні потрібні гроші, а не майно. Ні, ну насправді я хочу продовжити слова колеги, тільки трошечки підсвітити інший їх аспект. Тому що, дивіться, ми маємо розуміти, що ті самі Сполучені Штати, вони також витрачають кошти на своїх платників податків, на те, щоб шукати ці активи росіян, для того, щоб їх арештовувати, для того, щоб їх вилучати. Тобто вони несуть певні затрати, які вони також прагнуть насправді компенсувати. Це раз. І другий аспект, не забувайте, якщо там, припустимо, якийсь там олігарх чи росіянин, що ви думаєте, що є тільки, чи є тільки рішення відносно України і компенсації нанесених збитків або допомоги Україні? Ні. На ньому можуть, так би мовити, висіти ще десятки і сотні
оцінки на рішень судів, по яким він може бути винен мільярди. І що тепер робити? Потрібна окрема процедура. Потрібно, тому і заступник генпрокурора Сполучених Штатів говорить насправді, да, про окреме рішення Конгресу, яке необхідне для того, щоб, скажімо так, по окремому треку ці гроші направляти саме для України, щоб на них не претендували інші сторони, які також мають на руках рішення суду про відшкодування, припустимо, збитків. Тому це історія, ну, насправді, з отриманням грошей з фізичних осіб, вона дуже складна. Тут я розумію, що є певна проблема із тим, що, ймовірно, навіть на Заході побоюються, що, мовляв, якщо створити такий ще й масовий прецедент, це може рано чи пізно торкнутися, скажімо так, і не тільки там росіян або тих росіян, від яких ті чи інші там посадовці на Заході можуть, там, чиї інтереси можуть лобіювати. От, пане Іване, можете пояснити, будь ласка, у цьому контексті? Ну, насамперед, так слід пам'ятати, що на Заході приватна власність – це святе, і право приватної власності – це теж святе. Тому тут же слід говорити про те, що взагалі необхідні фундаментальні зміни в філософії побудови нашого світу. Тому що по завершенню холодної війни світ значною мірою він базувався на так званих принципах Вашингтонського консенсусу. Невтручання держави в економіку, захист приватної власності. Тобто там було багато моментів, які, скажімо так, треба переглянути. Тому що коли ми кажемо про невтручання держави в економіку, це означає, що не може бути ніяких санкцій проти інших держав. Коли ми кажемо, що максимальна приватна власність і держава не повинна бути гравцем в економіці, це також, що інструментарії економічного тиску також позбавлені інші держави. Тому тут, як на мене, дійсно треба переглянути оцю підходи до цього світу, зазначити, що якщо країна підштовхує світ до практично наступної світової війни, то це означає, що недоторканність приватної власності стосовно цієї країни та громадян, які пов'язані з керівництвом цієї країни, воно не працює. І це полегшить всі процеси. Плюс, знаєте, я згадую дискусію, яка приблизно місяці два тому була влаштована фондом, верніше, структурою Анни Гопко, колишньої голови Комітету закордонних справ Верховної Ради України. І от тоді були юристи, які були присутні з Сполучених Штатів Америки, вони казали, що дуже необхідне визнання Росії країною спонсором тероризму. Про що йдуть дискусії, вони іноді з'являються, іноді зникають. Вони кажуть, це необхідно, тому що якщо буде це рішення, це дозволить громадянам України звертатись до судів Сполучених Штатів Америки і отримувати певну компенсацію. Бо тоді на підставі визнання Росії країною спонсором тероризму для Сполучених Штатів Америки, для ФІМІДи цієї країни, буде легше приймати такі рішення. Тому тут дійсно треба багато працювати з юристами, пояснювати Сполученим Штатам Америки, навіщо це рішення потрібно. Ми бачимо, що нібито вони погоджуються, водночас рішення немає, і вже навіть риторична була перепалка між Лінсі Гремом та паном Блінкеном, державним секретарем США, коли Лінсі Грем сказав, що ми так розуміємо, що ви ніколи не визнаєте Росію Україною спонсором тероризму, на що була відповідь «ніколи не кажи ніколи». Але знаєте, це, як то кажуть, щось відповів. А насправді треба працювати над тим, щоб цей статус був, і щоб його використовувати в судах для максимізації можливості стягнення з Росії необхідних нам коштів із тих коштів, які вже зараз там. Пане Антоне, ми чомусь зосередились тільки на тих коштах і тих активах, які можуть стягувати теоретично наші закордонні партнери. А давайте поговоримо про те, що може зробити Україна. Я маю на увазі, наприклад, майно колаборанта Сальдо, яке ми можемо конфіскувати, яке в нас є в доступі. Що ще? Ну, насправді, достатньо багато майна. Зараз ми можемо подивитись, йдуть розмови про націоналізацію «Київстару», частина з якого належить Альфа-груп Фрідману, Хану та Авену. Ми можемо чути про Бабакова і майно Лужніковської групировки. Це так звана ВС Енерджі, яка має декілька обленерго.
Ми можемо казати про колишнього депутата Новинського, який номінально громадянин України, який має долю у, наприклад, Метінвесті, здається. Тобто, насправді багато чого, але потрібно розуміти, що структура тих активів така, що відповідати за наші дії нам доведеться виключно в міжнародних юрисдикціях все одно. Тобто мова якби про Україну, але через те, що все це зареєстровано більшою мірою на офшорки або європейські чи навіть американські компанії, ми стикаємося з ситуацією, що нам доведеться після винесення рішення законами України стикатися з міжнародною фінансовою. І тут треба розуміти, що фактично єдина ситуація, коли ми можемо стягувати або націоналізовувати активи, це ситуація з арештом їх через фінансування тероризму. Тобто, знову ж таки, ми повинні довести, що за законами України, що хтось фінансував терористичну організацію. Наприклад, ми можемо визнати РПЦ терористичною організацією, подумати про те, що депутат Новинський фінансував РПЦ, і саме тому він фінансував тероризм. Або ще щось таке використати, що дозволяє нам потім вистояти в міжнародних судах. Інший варіант – це зробити так, як, наприклад, зробили там з Абрамовичем, який не під санкціями, але також тікає від арешту власних коштів, або з Суліваном Крімовим. Ми в такому випадку повинні довести відмивання коштів. Але, на жаль, це відмивання коштів стається загалом не тільки і не стільки в українській юрисдикції, скільки в міжнародних, і тому тут насправді повноваження України не дуже великі. Тобто зараз ми можемо провести більш детальний аудит зв'язків між Росією, які дозволяють нам доводити фінансування тероризму власниками активів, в тому числі і підставними власниками, і реалізувати все достатньо довгим шляхом. Довгим саме тому, що стандарт доказування повинен бути дуже високий, а інакше ми потрапляємо в пастку, в якій ми програємо всі міжнародні суди. Панове, насправді тут ще важливе дуже запитання, от дійсно Яся, яке підняла, про те, що може зробити Україна. І от наскільки зараз от дійсно той масштаб, скажімо так, майна, про яке ми знаємо, яке належить про російським бізнесменам, колишнім посадовцям і навіть доведеним судом зрадникам. От, пане Олексію, чи ми, скажімо так, імовірно бачимо зараз лише верхівку того, що насправді може допомогти Україні у її процесі відбудови? Дивіться, давайте знову ж таки розділяти. Якщо аналізувати все майно і зрадників, і людей, дотичних росіян, маю на увазі, дотичних до Кремля, і майно Російської Федерації, то, звичайно, в світі його багато. Якщо говорити всередині України... Всередині України, то, звичайно, в нас, скажімо так, дуже просто, те, що на території України, до нього ми можемо дотягнути. Через відповідні рішення українських судів. Так, звичайно, як казав колега, потім можуть бути міжнародні суди, тому що там багато дочок, там багато компаній з іноземним капіталом, які номінально, там, скажімо, не відносяться в повній мірі до української там компетенції. Але разом з тим дотягнутися ми можемо в рамках кримінальних проваджень. Ми до них дотягуємося, і правоохоронні органи вже за рішенням судів передаються арештоване майно в АРМУ, яка, відповідно, займається обслуговуванням цих активів. В тому числі, до речі, вона дає, припустимо, на користування їх відповідальне зберігання тим же самим Збройним силам України, яким зараз майно по всій території України точно не є лишнім. Ще поговоримо. Тобто, звичайно, те, до що ми можемо дотягнутися, ми з цим працюємо максимально ефективно. На це дуже чітко і конструктивно налаштовані в Мін'юсті, в Офісі Президента, і розуміють всі процедурні моменти, яким чином ми маємо вистояти, в тому числі, в міжнародних судах. За кордоном, звичайно, є проблеми, в тому числі, які вже сказали мої колеги.
Так, ми ще продовжимо, але мусимо відпустити Антона Швеця, економічного експерта, військовослужбовця Збройних сил України. Дуже дякуємо, дякуємо вам. Було цікаво. За ефір було цікаво. І до пана Івана буде наступне запитання моє. Чи всі ці кошти, наприклад, беремо кейс Малафєєва, там, здається, щось близько 5 мільйонів. Що? 4 мільйони, якщо про Малафєєва. Чи всі ці кошти, вони були конфісковані і спрямовані саме на відбудову України і на її гуманітарні потреби, чи їх якось будуть частинами, можливо, видавати? Ну, дивіться, рішення прийнято, що їх передають Україні. Аванс ми отримали вже, пане Іване, чи ні? Так, так. Тобто тут я не бачив якихось більших роз'яснень з приводу того, як ця сума буде передаватись, тобто рішення прийнято передати Україні, наскільки я розумію, крапка. Інше питання, що як в майбутньому це вплине на подібні рішення, бо все ж таки поки що це рішення одне, там ще, щоправда, є рішення щодо Канади і, здається, 26 мільйонів якраз Романа Абрамовича, але там про це була розмова в засобах масової інформації, чим завершилась справа, так я і не почув, тобто пам'ятаю, що такі розмови були, далі не знаю. Тому, насправді, все ж таки, як на мене, бажано, щоб цей механізм відбудови України, щоб вже є дуже важлива, до речі, його ланка, це реєстр збитків, зареєстрований в ГАЗі, ось щоб була прив'язка між рішенням судів плюс оцей реєстр збитків, і щоб під цей реєстр, власне, ці кошти направлялись. Ну, це, знаєте, це поки що розмови зі сфери теорії, поки що не можу сказати, що якось є якісь напрацювання, окрім розмов, звісно. Так що тут будемо чекати, яке буде фінальне бачення використання всіх цих коштів. Так, будь ласка. Да, ну, друзі, тут для справедливості потрібно зазначити, що реєстр нанесених збитків вже існує. Його наповнюють і фізичні, і юридичні особи, в тому числі і міста, і навіть держава сама. От. Туди можна обов'язково вносити інформацію, якщо у вас, ну це інформація саме для наших глядачів, якщо у вас є пошкоджене майно війною через ЦНАПи в ваших громадах, інформація відповідна є в тому числі в дії. От. Так, звичайно, про те, що ми із Іваном, в тому числі, говорили на початку, що цей механізм міжнародний зараз тільки створюється і по міжнародному реєстру, і по реєстру відшкодування збитків, і по долученню максимальної кількості країн до того, щоб вони змогли легально в такої по процедурі ad-hoc, да, перевести гроші на відновлення України. Те, що зараз, от позитив, от прямо зараз вам можу сказати, да, це те, що відбувається вже досить на системному рівні. Якщо, припустимо, є якісь кошти Російської Федерації або депешок, або олігархів в іноземних банках, такий кейс нещодавно був в Бельгії. Якщо за ці півтора року там накопичились відсотки, то ці відсотки уряд арештовує і передає у вигляді гуманітарної допомоги Україні. От, в принципі, це, звичайно, тільки верхівка айсберга, але це вже, в принципі, якась практична складова, що ми вже можемо отримати. Тобто, виходить, поки що ми самі кошти, допустимо, на банківському рахунку, ну, ще на превеликий жаль, дотягнутися до них не можемо в іноземних банках, але відсотки ми вже вилучаємо. І наостанок потрібно сказати, що, друзі, повторити, що цей шлях непростий, він займе ще досить великий час, як на мене, щоб ми повністю могли працювати зі всіма активами Російської Федерації і їх на відновлення Україні вилучати. Тому, як на мене, тут дуже важливо все ж таки відновлювати свою економіку, відновлювати репутацію України як прозорої, чесної країни. Ну і, звичайно, щоб інвестора не боялися вкладати в нас кошти. Ну, а це питання безпеки, це питання боротьби з корупцією, це питання реформ. Тобто, до чого і ведуть ці шляхи і повернення, і нашої внутрішньої трансформації мають іти
паралельно. Абсолютно, дякую, що це пояснили. Насправді, хотів би повернутися до того, як намагаються російські, скажімо так, великі бізнесмени, тих, кого в суспільстві називають олігархами, намагаються обійти ці санкції. От сьогодні ви згадували, пане Іване, зокрема того ж самого Абрамовича, так? І пам'ятаємо всю цю історію про те, що ніби він збирався там передати кошти, вилучені, отримані від продажу футбольного клубу Челсі. Врешті ця історія не завершилася нічим, адже він вирішив в останній момент, що ці кошти мають отримати не лише українці, а й усі люди, хто постраждав від війни, зокрема й росіяни. Йому сказали, що ці гроші в Росію не можуть бути передані. Так, утім, от ці намагання, так, зокрема, от Абрамовича і не лише його, через надання певних послуг, так, скажімо, у комунікаційних процесах, якихось ще для того, щоб звільнитися від санкцій. От ми вже бачили нещодавно зняття санкцій з одного розморозку активів одного з олігархів. Наскільки ця динаміка може пожвавитись? І чи дійсно, скажімо так, Україна, їй вигідно пропонувати, наприклад, свою допомогу у розмороженні певних активів або знятті санкцій, а натомість отримуючи якусь підтримку, консультації політичні у переговорному процесі тощо? Як вважаєте? Як складову можна використовувати, але ось, скажімо так, кейс, який ви згадали, це Олег Тіньков. Чому з нього зняли санкції? Це було прохання британського мільярдера Річарда Бренсона. І чому підстава для зняття санкцій? Те, що він почав критикувати російську владу. Він визнав, що Путін є злочинцем, уряд Росії є злочинним. Тобто, фактично, весь механізм санкцій, як на мене, створений саме для того, щоб тиснути на російський бізнес і вимагати від них от подібних заяв. Зараз, до речі, подібні заяви лунають від ще одного російського мільярдера пана Воложа, який, щоправда, вже заявив, що він народився в Казахстані. Ну, якщо ця його тема взагалі можна окрему програму робити на цю тему, я перепрошую, пане Іване. Так, безумовно. Але просто, що тут якраз оце чергова демонстрація того, як працюють санкції. Що ті бізнесмени, які реально вони всі пов'язані з Заходом, бо всі вони хочуть жити на Заході, як ви обговорювали в ефірі, вони і гроші всі тримають на Заході. Щоб вони повернулись до нормального життя, вони повинні зробити ті заяви, які робив Олег Тіньков. Тобто це дуже гарний приклад. Що стосується України, також ми зацікавлені в тому, щоб були такі заяви, тому що вони, скажімо так, розмивають ту картину, яку створює Російська Федерація, нібито там є повна єдність у Путіна, у населення, у еліт, а тут ми бачимо, що ні, що цієї єдності нема, що є ось заяви тих бізнесменів. Також ми, звісно, знаємо, про що говорять окремі бізнесмени з тих витоків, що є, всі згадують розмову Фархада Ахмєдова, а також російського музичного продюсера Пригожина, щоправда, не того, що невдало політав на літаку, а також Роман Троценко, ще один російський бізнесмен, який в розмовах критикував російську владу. Тобто, в принципі, ідея всього, щоб ці люди почали якомога частіше казати, що Росія злочинна держава, Путін злочинець, який штовхає Росію до прірви. Ось саме якщо такі заяви будуть, якщо російська влада буде розуміти, що от створена ілюзія підтримки, вона розсипається, це необхідно Україні. Так що думаю, що і санкції, які накладені на російських бізнесменів, насамперед будуть зніматись лише після подібних заяв. Так, будь ласка, пане Олексію. Да. Хочеться дійсно ще про підсилити акцент все ж таки нашої доброчесності, да, боротьби з корупцією. Тому що насправді відновлення України, ми так багато ставимо надій, да, акцентів на ці 300 мільярдів. Але я хочу ще раз нагадати, там є і майно державне, там є і олігархи, там є і фізичні особи. І от, до речі, ми з паном Іваном буквально вчора записували ефір по економіці України під час війни. І обговорювали дуже класний кейс, який я прочитав в виданні «Телеграм». Там зазначається, що ніка там Ірина Новицька, фірма «Галуа», от, ошукала іноземних інвесторів, українка, на десятки мільйонів
доларів. Яким чином? А вона зареєструвала інвест-компанію, розказувала, що на фоні підйому зняття інформації про Україну інвестори почали про нас знавати, почали вкладати. Вона каже, я тут все інвестую, особливо в будівництво. Ну, насправді є там шляхи, кому цікаво, може сам почитати, навіщо нам переказувати цю історію. В цій історії дуже є коротка і зрозуміла суть. Те, що друзі, якщо ми не будемо шахраї, не тільки іноземці, не тільки росіяни, але серед нас, але серед українців не будуть відчувати незворотності покарання, не будуть відчувати справедливого покарання, не буде відбуватися та профілактика та превенція, що так робити не можна, іноземних інвесторів ошукувати і грабувати не можна, ну тоді, відповідно, вони не будуть до того часу вкладати в нас кошти. От у чому справа. Тому з однієї сторони, так, звичайно, ми маємо все зробити, і ми все робимо для того, щоб все ж таки відшкодувати збитки або через репарації, або через заарештовані активи. Але в нас є велика і потужна домашня робота, домашнє завдання на те, щоб і самим відшкодовувати Україну за рахунок власної праці, власної інвестиції і відновлення України. Давайте от якраз підбивати підсумки, пане Іване, буквально по хвилинці там у нас залишається. Тобто ми розуміємо, що і перед Україною стоять певні виклики на нашому шляху для отримання там, наприклад, цих грошей. Пане Іван, можете, будь ласка, ваш прогноз, так би мовити, врешті, чи варто нам розраховувати на ці кошти у повному обсязі, та що може зробити Україна для того, щоб цю перспективу зробити більш реальною? Насамперед, Україні треба демонструвати, що навіть в умовах війни ми не знімаємо питання боротьби з корупцією. Тому ті заяви, які робив і президент Зеленський, і також навіть ініціативи посилення боротьби з корупцією, вони необхідні не тільки для того, що дійсно це необхідно для розвитку України, а також для того, щоб наші партнери розуміли, що якщо вони нам дають кошти, вони не будуть розікрити. Це дуже важливо, бо головний аргумент, чому вони не повинні підтримувати Україну, і що, до речі, Росія дуже використовує. Вони кажуть, що Україна – це ж корупційна країна, навіщо ви їй допомагаєте? Ось Україні, навпаки, треба показувати, що дійсно визнавати, що у нас корупція є, у нас є негативні приклади, але ми не зачиняємо очі на них, ми їм протидіємо. І тут дійсно завдання державного механізму – слідкувати, щоб подібних речей не було, і щоб не було кейсів, які будуть дискредитувати Україну. Це, я думаю, те, що необхідно робити, і це сприятиме тому, що ці кошти будуть передані Україні, про які ми говоримо. Дякуємо. Дякуємо, пане Іване. Іван Уус, експерт з міжнародної економіки, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Олексій, ми переважно говорили тут про приватні активи російських олігархів. Найбільш проблемні, насправді, приватні. Можливо, але давайте тут, може, навіть і подискутуємо, тому що є ж іще суверенні активи російські, оці гроші Центробанку, які морозять в різних країнах світу, їх, я так розумію, стягнути набагато важче. Легше. Чому? Тому що приватні кошти завжди захищаються законодавством всіх цивілізованих країн. А якщо вже держава визнана державою-агресором, відносно неї накладаються санкції. В нашому випадку, я що починав, пам'ятаєте, ефір, вже є відповідне рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, Євросоюзу, Ради Європи, то ці кошти, не тільки кошти, будь-які активи, і нерухомість в тому числі, вони одразу блокуються, вони одразу арештовуються, заморожуються, так би мовити, да? І чекають же тієї напрацювання процедури, про яку ми також згадували на початку нашого ефіру. Тобто, в принципі, якщо її довести до логічного кінця, то ми якраз от на підставі того реєстру нанесених збитків, на підставі запиту, ми з великою вірогідністю отримаємо відповідні кошти. Насправді, прецедент цього був. Це Ірак-Кувейт, війна, але там був нюанс. Там такий компенсаційний фонд створювався рішенням Радбезу Організації Об'єднаних Націй. В даному випадку ми чудово розуміємо, що рішення Радбезу мене отримає. Але цей механізм, насправді, він частково тоді був зреалізований.
Ну, от, і ми дуже маємо обережно і чітко відноситись до юридичного обґрунтування нанесених збитків. Тому що тоді дві третини тих збитків, які подали бізнесмени Кувейту, на міжнародні інстанції відмели, не прийняли, тому що вони їх належним чином не підтвердили. Можливо, хтось вирішив збільшити нанесені збитки, розумієте? Тому тут на кожному етапі є багато таке мінне поле, по якому ми маємо йти дуже серйозно. Більше того, якраз у цьому кейсі, от він просто єдиний, тому ми про нього говоримо насправді, ну, окрім там раніше репарацій, да? Оцей Ірак Кувейт, там не вистачило, звичайно, заморожених активів на повну компенсацію. І якраз після цього 20 років Ірак платив постійно з продажу нафти. От. І от насправді навіть українська сторона такі сценарії також вже пропрацьовує, що якщо нам не вистачає, друзі, а нам вже не вистачає 300 мільярдів, по оцінкам повного відновлення зараз сума складає десь 700-750-800 мільярдів доларів нанесених збитків всьому і державі, і громадянам. Тобто нам не вистачить цих 300 мільярдів, якщо навіть ми їх просто на 100% заберемо. То вже потрібно думати, не закінчуючи, не чекаючи чим кінця війни. Чим ще ми маємо отримувати цю компенсацію. І, в принципі, беремо той самий приклад Ірак Кувейт з продажу нафти та газу Російської Федерації. Але деякі наші експерти пішли ще далі, до речі, урядовці. Вони кажуть, а давайте створимо спільний консорціум з західними країнами, добувних та розподільних станцій Російської Федерації, в самій Російській Федерації, і ми будемо контролювати і видобуток, і відповідну продаж, щоб росіяни нас не обманули. Ну, тобто, напрацьовується. Це вже така програма максимум. Круті, дійсно круті варіанти. Це просто про те, щоб наші шановні глядачі розуміли, що дуже багато інтелектуальної праці відбувається і в Офісі Президента, і в уряді, і наші міжнародні партнери, і лобісти. Ми робимо усе можливе для того, щоб компенсувати всі нанесені росіянами збитки нашій ненці Україні. Дякуємо, пане Олексію. Все одно пам'ятаємо про те, що в першу чергу все, в принципі, майбутнє України, зокрема, і компенсації, і репарації, все залежить від картини бойових дій, звісно, від перемоги на полі бою. Принагідно, знову дякуємо нашим захисникам за те, що маємо змогу зараз проводити цей ефір. Дякуємо, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, як завжди долучався до нас у студії. Дякуємо вам, що знову знайшли час. Дякую. На все добре, пане. Будемо рухатися далі, поговоримо. Невеликий огляд міжнародних новин далі в ефірі, не пропустіть. Ну, не зовсім такий вже невеликий огляд міжнародних новин. Насправді, про конкретно зараз дуже міжнародну новину поговоримо. Не домовилися, принаймні поки що. Так ЗМІ характеризують зустріч президентів Путіна та Ердогана. Вона, нагадаю, відбулася у російському Сочі. Турецький президент полетів шукати до Росії рішення щодо зернової угоди та глобального постачання зерна. Розмова Ердогана та Путіна проходила за закритими дверима, після чого лідери вийшли до преси, і диктатор впритаманив. Йому манері заявив, що основна вимога Москви для відновлення зернової угоди залишилася незмінною, а це часткове зняття санкцій з банківського та аграрного секторів. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, вітаємо. Вітаємо вас. Можемо зараз окремо ще поговорити про зернову угоду, однак для початку, ну, 3 години за зачиненими дверима Ердоган прилетів у Сочі, так, для особистої розмови, і на перший погляд результатів, принаймні офіційно, цієї зустрічі ми не побачили. Утім, розуміємо, що певні домовленості могли залишитися, ну, поза пресою, поза інформаційним простором. Як вважаєте, знову ж таки, якщо звертати увагу на те, в якому настрої там їхав Ердоган, як він прощався із Путіним, так, то, ну, складається таке враження, принаймні, що якісь домовленості там, за зачиненими дверима, могли таки відбутися. Що скажете? Я вважаю, що це така була більше зустріч, так скажемо, поновлювальна. Що означає поновлювальна? Це те, що після того, як Ердоган переобрався в Туреччині, після того, як Туреччина зараз намагається, знову ж таки, більше позиціонувати себе в контексті зовнішньої, міжнародної політики, і якраз у частині те, що стосується відновлення зернових ініціатив, тому, ну, Ердоган мав за мету в першу чергу
да, зустрітися, щоб прозондувати позиційно, що змінилося. Тому що контекст змінився. По-перше, особливо після того, як Росія почала обстрілювати нашу портову інфраструктуру, так, блокувати, знову ж таки, піддаючи серйозним ризикам міжнародну продовольчу безпеку. Тому тут якраз я особисто не очікував, що відразу там будуть якісь домовленості досягнуті між Ердоганом та Путіним. Тому в першу чергу Ердоган виконує дві функції, на мою думку, як і Туреччина зараз. Так, це функція посередницька, це перше. А друге, це також комунікація через Ердогана з лідерами західних країн. Я думаю, що, власне, навколо цього також відбувалися певні консультації. Але, знову ж таки, нагадаю, контекст змінився, він набагато складніший, ніж був до того, як готувалися перші зернові ініціативи, назвемо їх так. Чи буде все ж таки Туреччина разом із Катаром просувати далі свій оцей спільний сценарій постачання зерна до Африки? І наскільки загрозливим є те, що після цієї розмови Україна взагалі опинилася, можна сказати, за бортом? Я вважаю, що ризики такі існують в контексті того, що дійсно, ну, по-перше, потрібно розуміти, що і Туреччина, і Катар, вони безпосередньо, в першу чергу, свої інтереси в цій всій ситуації намагаються забезпечити. Тому ризики однозначно існують. Тут важливо, щоб наша там цивілізована частина світової спільноти, наші партнери, відреагували, тому що вони безпосередньо мають інструменти, так скажемо, і подекуди впливи в комунікації, як із лідерами Туреччини, лідером безпосередньо Ердоганом, так і з Катаром. Тому тут я вважаю, що ми маємо співставляти ці ризики, але з іншого боку унеможливлювати контекст, який би дозволяв, так скажемо, реалізовувати певні дії, які суперечать нашим інтересам. В першу чергу щодо розблокування дійсно Чорноморського морського судоходства, а також постачання українського збіжжя на світові ринки і, в першу чергу, країнам, які найбільше потребують цього. Пане Богдане, трохи хотілося про сам візит Ердогана взагалі до Сочі. Пам'ятаємо, що від початку, ще з середини серпня, якщо не помиляюся, йшли розмови і навіть з Туреччини лунали тези про те, що, мовляв, домовилися, що Путін приїде до Туреччини, врешті таки Ердоган приїхав до Сочі. І от в цьому контексті інформація Bloomberg, Путін збирається відвідати Китай найближчим часом. Це може бути його перша мандрівка після виписаного ордеру на його арешт від Міжнародного кримінального суду. І от в цьому контексті, чому, наприклад, у Китай, неймовірно, він поїде, так, ну, можемо уявити, а в Туреччину, яка теж не ратифікувала, наприклад, той самий Римський статут, і за законом нібито і не мала б затримувати Путіна за виписаним ордером. Утім, Путін вирішив все ж таки власний візит, скажімо так, зараз відкласти. Ну, якщо ми згадаємо, то циркулювала інформація ще там місяць-два тому назад, що Путін поїде в Туреччину. До речі, дуже, дуже багато було повідомлень таких і оцінок, що така ймовірність є, але він відмовився. Я пояснюю це тим, що в першу чергу він боїться за свою безпеку і боїться однозначно, хоча назовні це намагається не ілюструвати, втратити владу там в контексті там можливих, да, внутрішніх змін. Тому, власне, він і, так скажемо, не особливо готовий залишати кордони держави-агресорки. Те, що стосується Китаю, ну тут, по-перше, трішки різні вагові категорії, я б так сказав, якщо ми порівнюємо, тому що Сі Цзіньпін відвідував, якщо ми згадаємо Москву, і тут, ну так скажемо, візит у відповідь може мати місце, тобто, да, і фізичний візит Путіна у Піднебесну. Хоча все може змінитися, скажімо так. Я не виключаю, що, ну, навряд чи буде другий, так скажемо, в такий короткий проміжок часу візит Сі Цзіньпіна в Москву. Але, ну, тут ще можуть бути якісь зміни в цьому контексті також.
Так, можливо, російський диктатор поїде до на зустрічі з Сі Цзіньпінем, але от куди не поїде Сі Цзіньпін, це на саміт Великої Двадцятки у Індії. У МЗС Китаю вже підтвердили офіційно цю інформацію, що він пропустить цей саміт вперше. І, наскільки мені відомо, це дуже сильно розчарувало Сполучені Штати Америки. Давайте поговоримо про це. Я вважаю, що сюжет просто буде. Я вважаю, що, ну, по-перше, ну, це продиктовано тим, що безпосередньо потепління відносин між США і Китаєм абсолютно не відбулося. І це також свідченням є того, що, в принципі, можливо, навіть Сі Цзіньпін не хоче зараз, перебуваючи на зустрічі Великої Двадцятки, додавати певних політичних балів для адміністрації Байдена, для Байдена особисто, внутрішньо цій політичній боротьбі, яка зараз набирає нових обертів Сполучених Штатів Америки. Це перше. Друге, чому США розчарувалися? Ну, дійсно, тому що, в принципі, коли Байден планує відвідувати такий захід, то бажано, щоб також найвище представництво було там лідерів ключових країн, в той же час і Китаю. Тому дійсно, можливо, готувались певні питання для обговорення на полях саміту. Тобто, тому що саміт, декларації – це важливо, підсумкові документи, але найважливіше – це зустрічі, які відбуваються на полях саміту, в першу чергу, які інколи допомагають знімати якісь проблемні питання у двосторонніх відносинах. Тому тут певне розчарування, воно можливо є, але я не думаю, що воно надмірне у Сполучених Штатів Америки. Чим продиктовано таке рішення? Ну, чесно, досить важко зараз сказати, чи це особистісного характеру, там не співпадають графіки, чи щось інше, тому що Китай завжди намагався також домінувати в форматі Великої Двадцятки. І, можливо, ну, тобто, да, контекст, я не скажу, що змінився в позиціонуванні китайської зовнішньої політики, але, скоріш за все, пріоритетність зараз також може дещо видозмінюватися. Я думаю, це продиктовано виборами в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу. Пане Богдане, от до слова, я обіцяв нашим глядачам невеликий огляд новини. Якщо ми вже згадали Сполучені Штати і вибори, там хотілося б поговорити про висловлювання декого з кандидатів у президенти Сполучених Штатів, зокрема про переможця першого туру дебатів серед кандидатів на пост президента від республіканців. Так, ну, найпопулярніший кандидат Дональд Трамп участі у них не брав, сказав, мовляв, мої виборці і так знають, що взагалі, що від мене, чого від мене чекати. А от відкриттям цих дебатів певним став маловідомий в Україні до цієї виборчої кампанії кандидат на посаду президента Рамасвамі, який, зокрема, висловився проти подальшої військової допомоги Україні, ба більше, навіть сказав про те, він як президент Сполучених Штатів би, скажімо так, там майже цитата, віддав би Росії окуповані нею території України і закрив би шлях нашій країні до Північно-Атлантичного альянсу. От нашим глядачам тут варто певно пояснити, чи, як ви вважаєте, от треба зараз зважати ось на такі заяви, так? Ми розуміємо, що Рамасвамі навряд чи стане президентом, утім, і чи наскільки це тривожний, скажімо так, симптом? Я вважаю, що аналізувати однозначно все потрібно і враховувати певні ризики, які складаються в контексті внутрішньополітичних, внутрішньопартійних дебатів у Сполучених Штатах Америки, тому що це орієнтація на той чи інший електорат, електоральні настрої, підігрівання. І також не забуваємо про впливи з держави-агресорки, які, на жаль, вони можуть також прослідковуватись в їхніх оцих внутрішньополітичних партійних дебатах. Тому ризики є. Те, що стосується прогнозування, так скажемо, майбутнього в контексті, знову ж, цих виборів, я завжди кажу, що ми максимально маємо уникати бути втягнутими в їхні внутрішньополітичні партійні дебати. Тобто, да, були у нас вже досить негативні попередні ситуації, коли нас втягували, я маю на увазі нас, як Україну, у внутрішньополітичні з'ясування обставин у Сполучених Штатах Америки. І це досить ризиковані такі речі.
Тому тут аналізувати, співставляти, але не, так скажемо, підігравати інколи тим чи іншим силам, які намагаються роздмухати поляризацію в американському суспільстві навколо теми підтримки. Абсолютно погоджуємось. А як тоді на гонку передвиборчу у Сполучених Штатах повпливали і продовжують впливати ці справи проти Дональда Трампа, які зараз активно обговорює американське суспільство, тому що існує думка про те, що вони навіть додають йому підтримки серед його електорату? Що ви вважаєте з цього приводу? Ну, я скажу так, як частково з боку політтехнології, ну, інколи це працює. Працює, коли дійсно є певні такі елементи позиціонування там справ і мобілізується електорат, ядерний, скажімо так, електорат Дональда Трампа. Це так. Але з іншого боку, тут потрібно також розуміти, що і для іншої частини виборців, так скажемо, можливо, поміркованих республіканців, скажімо так, ну, такі справи, вони можуть також подекуди впливати на вибір, коли відбувається праймеріс. Тому що зараз ще етап праймеріс, коли дві партії, демократична і республіканська, вони всередині з'ясовують, хто будуть ключовими кандидатами на вибори. Але побачимо, як далі будуть розгортатися події, тому що, знову ж таки, ну, поки що ми бачимо, що конкуренції Трампу по, так скажемо, замірах електоральних серед республіканців досить, ну, не прослідковується така конкуренція. От, пане, і ще не варто, да, не ключова теза, яку я хотів сказати, що коли наступає оця година вже, да, визначатися, чи ти за республіканців, чи за демократів, то у Штатах спрацьовує інколи оця практика, коли поколіннями голосують за ту чи іншу партію. Тобто навіть Трамп може не подобатися, але, ну, інколи не голосують за демократичну партію, тому що там батьки, прадіди голосували завжди за республіканську партію. Пане Богдане, у нас буквально там 30 секунд залишається. Хотілося просто ваша оцінка, наскільки тема України буде, скажімо так, на вістрі цієї виборчої кампанії у Сполучених Штатах. Ну, розуміємо, що внутрішні проблеми, там, ну, вирішення внутрішніх економічних проблем – це першочергово. Але якщо говорити глобально про геополітику, Україна буде один з ключових питань, яке будуть ставити кандидатам в президенти. 30 секунд, будь ласка. На щастя чи ні, я думаю, що це буде одним дійсно з важливих питань, але в той же час щодо там всього переліку внутрішньополітичних дебатів, тобто я думаю, вони більше фокусуватися будуть на своїх проблемах внутрішніх. Ну так, тут безумовно. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Зокрема, будемо стежити за тим, як будуть проходити виборча кампанія в Сполучених Штатах. Розуміємо, що, ймовірно, для демократів підтримка України та наші перемоги на полі бою можуть стати тим самим козирем, який вони зможуть використати під час виборів. Ну і стежимо, звісно, за заявами кандидатів в президенти. Хоча, друзі, пам'ятайте, що передвиборча кампанія і реальні дії після перемоги можуть дуже суттєво відрізнятися. Дякуємо вам. У цій годині для вас працювали Яся Лепка та Олексій Гуман. Дякуємо вам за довіру і залишайтеся з нами. Побачимось.